Undertale, з виходу якої уже минуло цілих 10 років. Так, прикиньте, цій грі вже стукнуло цілих 10 років. І довкола цієї гри сформувалось велике ком'юніті, яке досі живе, але яке вже переформувалось в фандом Дельтаруни, яка зараз на слуху у всіх. Не фандом, а ігра саме. Про Дельтарун я зроблю якесь окреме відео або навіть серію окремих відосів, бо гра, скажімо, велика, навіть можливо більше за Undertale. Що ж, почну я з того, як я познайомився з Undertale. З Undertale я познайомився через YouTube. Саме я дивився російськомовних ютуберів, таких як Вінді31 і інші. Я вже не пам'ятаю, я пам'ятаю лише Вінді. Декілька разів починав проходити Undertale, та навіть вдавалося мені доходити до самого кінця гри, але завжди мене зупиняв Асгор. Про нього ми ще поговоримо. І не тільки Асгор мені перешкоджав проходити, також перешкоджати могли Undyne, вороги в Хотленді або інші вороги по всьому підземелю. Або просто гра могла мені набриднути, і тому я її закидував. І це нормально, бо тоді в мене не було такого бажання пройти гру повністю на 100%, там пройти всі квести персонажів. Ні. Я просто грав, поки було цікаво мені малому. І все. І тільки зараз, коли я вже підріс, мені стало цікаво пройти Undertale не один раз. І в цьому відео я б хотів поговорити про саму гру, про геймплей, музику і, звісно ж, про шляхи проходження, такі як нейтрал, пацифіст та геноцид. Про останнє у мене є дещо сказати, і це не дуже хороші слова. Тож, давайте почнімо. Гра починається з заставки, в якій розповідається предісторію двох рас – людей та монстрів. Ось ці дві раси панували над землею, але одного дня між ними спалахнула війна, в якій 100% перемогли люди. Ну хто б сумнівався, що люди переможуть в цій війні. І як покарання для монстрів, люди ув'язнили їх під горою Ебот, магічним куполом. Але ось питання, як вони змогли ув'язнити всю расу під одною маленькою горою? Бо тут не говориться, скільки там монстрів було. Вже те, що ці дві раси колись панували на землі, і все. Тож, питання, чи є якісь ще монстри, які живуть на поверхності, чи ні, це залишається загадкою. Але гаразд, це мене щось не туди потягнуло. Багато років по тому з'явилася легенда, в якій говориться, що ті, хто піднімались в ту гору, більше ніколи не поверталися. І в якийсь 2001X рік на гору прийшла ще одна людина, яка випадково впала в прірву із ліан. І дивом вижила, впавши з такої висоти. Після цього гра дає нам можливість назвати нашого персонажа. І назвав я його Валерой. По приколу. Тож, і нарешті вона починається. Валера прокидається на ложі золотих квітів. Біля них є прохід, через який ми можемо пройти. Привіт, я Флауі. Від канання Флауі. Ти в підземелі вперше чи не так? В сусідній кімнаті ми зустрічаємо розмовляючу квітку на ім'я Флауі, який говорить, що хоче допомогти нам адаптуватися в підземелі. Він намагається поділитися своєю розвагою через маленькі зернята. І у мене відразу з'явилося недовіра до цієї квітки, тому я ухилявся від його зернят так декілька разів, поки його від цього не бомбануло, що він відразу і викрив своє справжнє обличчя і спробував нас вбити за допомогою кільця у вигляді тих самих зернят, яке потихеньку зменшувалось. І говорить, що в цьому світі головне правило «вбий або будь вбитий». Так би закінчилась пригода Валери, не почавшись, але на допомогу нам приходить Фурі мама на ім'я Торіель. Вона доглядає за руїнами та перевіряє, чи не впала якась людина в підземелля. І як виявляється, ми перша людина, яка впала сюди за дуже довгий час. Торіель вирішує взяти Валеру під свою опіку та показати руїни. Руїни – це перша локація, на якій нас вперше вчать проходити головоломки. Тут вони не дуже складні, просто треба подвинути каміння або знайти перемикачі, щоб пройти кімнату. Але далі по сюжету нам зустрінуться більш складні головоломки, ніж тут. Також Торіель навчає Валеру взаємодіяти з монстрами, але через опудало. Замість того, щоб дубасити монстра, з ним можна завести діалог, завдяки якому ми можемо уникнути бійки. Але на нейтральному шляху ми все ж можемо як щадити монстрів, так і вбивати їх, щоб повісити наш рівень. І взагалі, всі ці моменти з тим, що Торіель веде нас за ручку та говорить, що треба краще зробити, це дуже смішно. Але Фурімама вирішує залишити Валеру самого в одній з кімнат руїн, говорячи, що їй треба дещо зробити, та дає телефон для зв'язку з нею. Торіель буде нам дзвонити не один раз, не два рази, а по декілька разів, питаючи, як ми,
вибирає, що нам більше подобається, іриска чи кориця, і вибір із цих двох взагалі ні на що не впливає, крім напису. В одній із кімнат ми зустрічаємо меланхолійного монстра-привида Напстаблука, який не дає нам пройти далі. Ворог він дуже простий, і головне це те, що ми можемо його підбадьорити і просто пройти далі. Але перед цим ми можемо зацінити його дуже стильний примарний капелюх. У руїнах ми його ще зможемо зустріти, і він буде вести себе, ніби він впав і не може піднятися, але відразу згадає, що він привид. Біля Напстаблука ми можемо знайти торгову точку павуків, у яких ми можемо купити павучу випічку, яка нам в майбутньому дуже знадобиться, так що запам'ятайте це. Пройшовши руїни, ми нарешті добираємося до будинку Торіель, і вона сама нас відразу зустрічає. Якщо ми прийшли з меншим відсотком здоров'я, вона може нас зцілити. Або, якщо ми прийшли з повним, вона здивується, що ми взагалі не поранені і тому подібне. Вона дуже здивована тим, що Валера вирішив не сидіти на одному місці, а відразу піти досліджувати руїни. Після цього вона відводить нас до свого дому і говорить, що ми можемо назвати це місце своїм домом, та показує, де наша кімната. Зайшовши в свою кімнату, Валера відразу вирішує піти поспати. Прокинувшись, ми знаходимо біля ліжка шматок пирога, який також залишаємо на майбутнє. Поки ми тут, вирішив дослідити будинок. В кімнаті Торіель ми можемо знайти такі ж самі золоті квіти та щоденник, в якому ми можемо прочитати багато жартів про скелетів та кістки. Знайшовши Торіель в одній із кімнат, вона розповідає, що рада нашій компанії та підготувала навчальну програму для нас, бо, як вона сама говорить, хотіла завжди бути вчителькою. Але замість цього Валері цікаво, як покинути руїни, і розпитує декілька разів у Торіель. Але Торіель намагається змінити тему, але це не вдалося. Тому вона пішла до виходу з руїн. В розмові з нею ми дізнаємося, що вихід з руїн веде до всього іншого підземелля, і вона хоче його зруйнувати. Бо якщо ми вийдемо з руїн, то наш шлях приведе до Асгора, короля всього підземелля. І ті люди, які опинялися тут та зустрічали короля, більше ніколи не повертались, бо їх вбивав Асгор або його підлеглі. Перед тим як ми вийдемо, Торіель вирішує перевірити нас і дійти до висновку, чи ми зможемо вижити далі в підземеллі. Вона є першим босом в грі. Її головною атакою є кастування фаєрболами, від яких не дуже просто ухилитися. В битві з Торіель, як я зрозумів, ідея пришвидшена та дуже змінена тема Торіель, яку ми могли почути, коли вперше її зустріли. Я не буду це підтверджувати, але по дуже похожим звуковим елементам я б хотів їх назвати просто двома різними версіями тем для одного персонажа. Головним методом проходження Торіель є втрата більшої частини ХП, бо якщо у нас буде менше 1 або 2 очков ХП, вона просто буде відводити свої атаки від нас, бо у неї не мета вбити нас, а навпаки захистити. І під кінець вона намагається переконати Валеру залишитися в руїнах, але все ж розуміє, що їй не вдасться втримати людину тут в руїнах, і відпускає його, перед цим обіймаючи наостанок. Пройшовши трішки далі, ми зустрічаємо Флаві, який говорить, що в цьому світі головне правило вбий або будь вбитий. Згадує ще тих декількох монстрів, яких я вбив, поки досліджував руїни, та питає, чи нам не соромно, що ми зробили це, і знову зникає. Ми виходимо в ліс Сноудіна. Поки ми йшли вперед, за нами хтось ніби почав слідкувати. І дійшовши до міста, до нас ззаді підходить той, хто за нами слідкував, і просить обернутись та потиснути йому руку. Людино, невже ти не знаєш, як вітати нових приятелів? Обернися та потисни мені руку. Цим незнайомцем виявляється скелетне ім'я Санс, монстр-комік, який обожнює жартувати. І взагалі персонаж дуже класний, особливо деякі жарти про кістки мені сподобались. Санс розповідає, що він та його брат зараз полюють на людей. Полювати за кимось це не його, але ось його брату на ім'я Папайрус дуже хочеться впіймати людину. І здається, що він йде сюди. Санс просить Валеру сховатися за лампою, яка на диво дуже на нас схожа. Приходить Папайрус і відразу обурюється,
що Санс нічого не робить на своєму пості. З розмови братів ми дізнаємося, що Папайрус хоче зловити людину для того, щоб стати одним із членів королівської варти, і від цього він отримує славу, нових друзів та тому подібне. Санс натякав на лампу, в якій ми зараз ховаємось, але Папайрус не слухав його дурниці, а так міг відразу отримати те, що хотів. Думайте. Коли Папайрус нарешті пішов по своїм справам, ми нарешті можемо вийти із схованки. Перед тим як піти, Санс просить про одну послугу. А послуга полягає в тому, щоб ми підіграли Папайрусу в його полюванні на людей, бо останнім часом йому взагалі не добре. В сусідньому сегменті локації, крім сейву, який був ще в руїнах, тут ми ще знаходимо скриню, куди ми можемо ставити свої речі. Невже зброя, чи хілка, чи ще щось. Сюди можна усе що завгодно поставити. Також міст скрині переміщується до інших скринь, які ми зустрінемо і далі. Тому нам не треба буде повертатися на іншу частину мапи за одною річчю. Несподівано ми застаємо двох братів скелетів відразу біля сейф-сегменту. В діалозі Папайрус згадує про якусь андань, але не встиг він щось сказати, відразу помічає Валеру. Спершу відбуваються гладілки, в якій вони подивилися на камінь, який був по сусідству, а потім на нас. Папайрус відразу став у захваті від того, що нарешті перед ним людина, і мало не спітнів. Хоча стривайте, скелети ж не можуть пітніти, бо у них немає шкіри, щоб щось текло. Раз, не буду продовжувати. Скелет говорить нам, що він нас спіймає та приведе в столицю. А тоді він сам не знає, що з нами станеться після цього. Але напевно з нами все буде нормульки. І після цього він йде. Санс говорить Валері не хвилюватися, бо його учениця буде за всім дивитися. Далі на нашому шляху стає на заваді пес на ім'я Себек. Він може бачити те, що рухається, та атакувати те, що рухається. Його атакою виступає синій меч, який пройде скрізь нас, якщо ми не будемо рухатись. Такі атаки ми в майбутньому ще зможемо зустріти. А тут нас навчають, що робити, коли бачимо сині атаки. Щоб перемогти Себека, можна буде просто погладити його, і тоді ми зможемо його помилувати. Далі я знайшов говорячого сніговика. Він говорить, що хоче пізнати цей світ, але ходити не може, тому просить нас взяти його шматок і віднести його дуже далеко і далеко. В цьому квесті, якщо його можна так назвати, якщо ми з'їмо цей шматок сніговика під час битви або під час нашої мандрівки, то квест не буде продовжуватися. І тоді нам доведеться повертатися назад до сніговика. Далі ми знову зустрічаємо братів скелетів. На цей раз Папайрус говорить, що перешкоджати нам буде за допомогою головоломок, бо монстри їх дуже обожнюють. Перша головоломка більш шокуюча, бо це невидимий електричний лабіринт. Якщо ми доторкнемося невидимих стін, то нас відразу вдарить струмом. Зробивши один крок, Папайруса б'є струмом, бо він тримав кулю, яка взагалі мала бути у нас. І тому він йде по цьому лабіринту, щоб віддати кулю, та робить сліди, які показують, куди нам краще йти. Пройшовши першу головоломку, Папайрус здивований тим, що нам дуже легко вдалося її пройти. Цікаво, завдяки кому? Скелет говорить, що ось наступна головоломка буде непростою, бо її спроєктував сам Санс. Аж цікаво, що там за головоломка така від жартівника? Якщо поговорити з Сансом, то він розповість, що той костюм, який носить Папайрус, був створений для маскараду. Але нашому скелету він так сподобався, що всюди його носить, називаючи її бойовою формою. Далі ми зустрічаємо морозивника. Він на сюжет не впливає, просто хотів сказати, що в наступних локаціях ми будемо його зустрічати, і він буде нам продавати місцеве морозиво. Друга головоломка, але тепер від Санса, і що це? Бумажка, в якій якийсь філфорд, і ми просто собі пішли далі. Що Папайрусу це дуже збесило. А Санс говорить, що треба було взяти кросворди. І з-за цього починається невеличка суперечка. І Папайрус питає у нас, що складніше, взнавайку чи кросворди. Але скажімо так, це не дуже впливає на майбутні дії або і в сюжет. Давайте просто це пропустимо. Біля другого сейву Папайрус залишив нам тарілку спагеді, але проблема в тому, що їжа примерзла до столу, а мікрохвильова взагалі не підключена ні до чого, і напевно, що вона декоративна. Далі йде файт з малим псом. Головне, в цій битві ми можемо його погладити, і від цього у нього шия виросте. І так декілька разів. Потім ми його зможемо зустріти ліплюючим снігові статуї самого себе. І якщо ми його дуже мало погладили, то він буде думати, що йому зліпити, і замість якихось снігових статуй будуть нічого взагалі.
Після цього ми нажимаємо на перемикач і, знову пси, але на цей раз їх двоє. Вони спершу намагаються нас індетенюхати завдяки запаху, і тоді починається битва. Я тут вперше помер, але взагалі битва не складна, головне ухилятися від синіх сердець та гільютин. Головне це повалятися в снігу, щоб позбутися свого запаху, та тоді їх також погладити треба, як і усіх інших собак. Далі йдуть дві головоломки, в яких треба хрести перетворити на нулики. Не така уж складна, але пару хвилин забрала. Наступна головоломка була створена не скелетами, а якоюсь доктор Альфіс. Головоломка являє собою платформу, на якій розташовані плитки, які можуть змінювати свій колір. Папайрус називав дуже багато кольорів та їх особливість, але я не буду про них навіть заїкатися, тому перейдімо до того моменту, коли скелет активує головоломку. Папайруса це так здивувало, що він аж вийшов з цієї секції. Після головоломки з хрестами та нуликами на нашому шляху знову стає монстр, але на цей раз це дужий пес. Хоч він і здоровий, аніж інші собаки-монстри, але він також любить, коли його гладять та граються з ним. Після того, як ми з ним пограли, він уходить і пропускає нас. Ми нарешті можемо перейти міст і потрапити в Сноудін, але ось неочікувано знову на нашому шляху стають Папайрус та Санс. Папайрус говорить, що це останнє випробування для Валери, і ми побачимо гармату, списи, булаву, вогнемети та собаку. Що? Чекай, навіщо ти залучив сюди собаку? Якщо він активує це все, нажавши на одну кнопку, то це все атакує нашого Валеру, але скелет не наважується застосувати це все. І знову нас пропускає далі. І далі йде Сноудін. Перше місто монстрів, яке нам дають відвідати. На диво, монстри тут не стали відразу нас атакувати, бо вони взагалі не уявляють собі, що перед ними ходить людина. У одної із торговки ми дізнаємося, що монстри колись жили в руїнах, але з часом пішли звідти, розвідуючи нові території в підземеллі. Також з її слів ми дізнаємося, що брати скелети колись прийшли в Сноудін та поселились в ньому. Цікаво тут це те, що бібліотека неправильно написана, та ось цей вовк, який кидає кудись слід. Про це ми ще пізніше згадаємо. Покидаючи Сноудін, на нашому шляху знову стає Папайрус, який був радий зустріти нас, бо ми вміємо розв'язувати головоломки, обожнюємо спагеді та інше. Він не може дати нам пройти далі, бо дуже хоче стати одним із королівської варти, і тому починає з нами битву. Папайрус використовує атаки у вигляді кісток. Вони є двох типів: звичайні кістки та сині кістки. Про сині атаки я вже говорив, тому не буду повторюватися. Але крім цього, він робить нашу душу з синього кольору. І тепер починається платформений момент. Ми примагнітені до землі і не можемо переміщуватися як в звичайної битві. Також перегати дуже високо ми не можемо, як напевно в звичайному платформері. В битві з Папайрусом грає його тему, яку ми могли ще почути, коли вперше його зустріли, і в наступних зустрічах також ми її чули. Але вона тут більш розширена, ніж була раніше. Поки ми відхилялись від його атак, Папайрус час від часу згадував, що використає свою особливу атаку. Що за атака? Ну, скажімо так, її білий пес собі забрав. Тому скелету, що залишається, це якось імпровізувати. Тоді він вирішив використовувати усі кістки, які у нього є, та вивалити їх на нас, що нам аж доведеться перестрибнути цілу стіну із кісток та саму велику кістку, і також ухилитися від самої маленької кісточки. Після того, як Папайрус використав усі свої атаки, він вирішує нас помилувати та закінчити битву. Скелет після битви дуже засмучений, бо йому не вдалося зупинити людину, і тепер мріє на вступ до королівської варти та нескінчену кількість друзів і фанатів можна назвати приреченими. Тут гра дає нам вибір. Що йому сказати? Назвати його лохом або почати дружити? Я вибрав варіант дружити, і скелет аж засіяв від почутого і вирішив допомогти нам вибратися зі підземелля. Він говорить, що нам треба йти аж до самого кінця підземелля. Ми тоді прийдемо до столиці і до самого замку короля монстрів, Асгора, де буде знаходитись бар'єр. Я вам на початку не розповів це, тому тут конкретніше. Бар'єр поставили люди ще дуже-дуже давно, щоб не дати монстрам покинути гору. Але прикол в тому,
тому, що в підземелля усі можуть потрапити, а вийти вже ніхто не може, крім людей з сильною душею. До прикладу, ми є людина, у якої дуже сильна душа. Тому Асгор ловить людей, щоб знищити бар'єр і звільнити монстрів. Щодо самого короля, Папайрус про нього говорить як великого пухнастого добряка, якого люблять усі, і можливо у нас вдасться з ним знайти спільну мову. Після цього Папайрус йде до себе додому і запрошує нас на побачення. Про саме побачення і інші квести персонажів я буду розповідати, коли йде мова про шлях пацифіста. Тому тут тільки далі будеш наш шлях до кінця підземелля. Наступна локація це Waterfall. І на відміну від Сноудіна, ця локація більше виглядає на підземну печеру з водоспадами. Проходячи через високу траву, ми випадково опиняємося на місці зустрічі Папайруса та Андайн. Про неї ми могли ще чути з діалогів Папайруса. Він докладує їй, що бився з нами, і намагається її якось переконати в тому, що ми непогана людина, але вона стоїть на своєму і сама забере душу у нас. Після цього скелет йде. Як тільки ми зробили один крок, Андайн це помітила та хотіла відразу атакувати нас, але не стала цього робити і сховалась в пітьмі. Вийшовши із високої трави, за нами виходить Монстер Кіт, якого ми могли зустріти ще в Сноудіні. В розмові з ним ми розуміємо, що він мега фанат Андайн, і йому дуже хочеться побачитись з Андайн. Ми його будемо зустрічати протягом всього шляху у Waterfall. Далі нам несподівано дзвонить Папайрус, який дзвонив усім, поки не дозвонився нам. Він питає у нас, який у нас зараз одяг. Він питає це для подруги своєї. Ми тут можемо сказати правду або збрехати. Діалог потім не сильно буде відрізнятися, тож я збрехав, що я не одітий зараз в запилену пачку. Хоча протягом цього проходження я був в запиленій пачці, яку ми знайшли в Waterfall. Також у Waterfall ми можемо знайти ще балетки. Це речі одної з людини, яка колись впала в підземелля. Крім цього, ми протягом всього шляху то там, то тут будемо знаходити предмети, які колись належали впалим із поверхні людям. У Waterfall то тут, то там зустрічаються ехо-квіти. Якщо якась особистість буде стояти біля цих квітів та щось говорити, то ця квітка буде знову і знову це повторювати, допоки якась інша особистість не буде біля квітки. В наступній кімнаті ми знаходимо таблички, на яких розписано історію монстрів після того, як вони опинились у підземеллі. Також ми дізнаємося, що монстри можуть поглинути душу людини та стати дуже могутньою істотою. І також ми дізнаємося, що душі людей дуже сильніші за монстрів. І те, що якщо людина втратить своє тіло або просто помре, то його душа не зникне, а буде існувати і далі, без тілесної оболонки. Поки ми йшли по Waterfall, на заваді на нашому шляху стає Андайн. З атак у неї в основному списи, які вона націлює на нас. Якщо вона ними у нас влучить, ми на пару секунд перейдемо в стан атак, де на нас піде цілий рій списів. Але це переслідування не так довго йшло, і ми знову ховаємося у високій траві. Ось, і вона могла нас зараз спіймати, але замість нас вона хапає Монстер Кіда. І після цього вона йде. Вийшовши із високої трави, слідом за нами виходить і сам Монстер Кід. Він говорить, що нам знову не пощастило попастись до Андайн. І бла-бла-бла-бла. Як я вже говорив, монстри взагалі не розуміють, що ми людина. І Монстер Кід також цього не розуміє і вважає нас одним із монстрів. Далі наш шлях проходить через болотоподібну місцевість. І знову нам дзвонить Папайрус. Він говорить, що те, що ми сказали, не дуже сподобалось його подрузі, і її думка про нас дуже вбивча. Далі йде дуже довгий коридор з монстром на ім'я Цибулька, якого я пропишу, бо він не вартий ні моєї уваги, ні вашої уваги. Після цього йде ще один коридор, в якому ми можемо взяти парасольку, щоб не намокнути. Якщо взяти одну із парасолік та дати статую, то почнеться грати музична скринька всередині статуї. Про цю мелодію я ще згадаю, а поки пішли далі. Неподалік від статуї ми зустрічаємо Монстер Кіда, який із-за своїх особистостей не може взяти парасольку. Поки ми йшли, він став розповідати про Андайн, яка вона крута, яка вона така, як він від неї фанатіє і тому подібне. Справжній фанат Андайн, скажімо так. І на додачу він розповідає, що одного разу до них в школу прийшов король Асгор і приніс своїх квітів та говорив дітям про відповідальність і тому подібне. Після цього ми виходимо в одну із, напевно, найкрасивіших місць в грі. Тут ми можемо побачити столицю монстрів, до
якою нам ще далеко йти. Дійшовши кінця, на нашому шляху відніється виступ, на який просто так ми не зможемо залізти. І Monster Kid пропонує залізти нам на його плечі, щоб продовжити далі. І говорить Валері, що за нього не треба переживати, бо він завжди вміє знаходити інші шляхи. Далі йде лабіринт у вигляді мостів. І тут знову несподівано на нас нападає Андайн. На відміну від минулої полоні, тут ми маємо ухилятися від списів, які йдуть із під полу, але перехід такий же, який і був. Сам лабіринт заплутаний, але правильні тропи можна знайти без проблем. Просто треба бути обережним. Дійшовши кінця, за нами приходить Андайн, але замість того, щоб нарешті напасти та забрати душу, вона скидає нас кудись в безодню. Навіщо? Не дуже зрозуміло. На звук падіння прийшов якийсь монстр. Він питає у когось, чим в нормі він, і пропонує йому допомогу. Цим кимось він називає нашим ім'ям Валера. І далі після цього цей монстр хотів назвати своє ім'я. Але ми швидко прокидаємось на такій же лозі золотих квітів, як і в руїнах до цього. Дивно, що вони тут, в такому місці, як звалище. Також тут здебільшого речі із людського світу. Біля виходу із звалища стоїть опудало, таке ж саме, як і в руїнах. Я вирішую слабенько вдарити його. І як я хотів уже вийти звідси, опудало оживає та перешкоджає нам вихід. Він злий, що ми його потривожили, і він взагалі буде злий, якщо ми його не потривожили. Це, я не знаю, що. В цьому пуделі живе привид, такий самий, як на стаблу. Також він згадує якогось свого кузена, напевно, того самого пудола із руїн. Битва із скаженим пудолом можна назвати незвичайною, бо якщо ми будемо його атакувати, то урону він не буде приймати, лише розпадатися на частинки і знову збиратися в одне опудло. Бо, як він розповідає, він досі безтілесний. Тому як з ним битися? Це дуже просто. В фазі атаки нас атакувати будуть його міньйони. Вони починають випускати якісь нечіткі каракулі, від яких легко буде ухилитися. І саме головне направити на самого скаженого пудола. Через деякий час він почне рухатись, щоб у нього було складніше влучити. Щодо його теми, це, скажімо, змінена версія теми на Пстаблука. І в контексті того, що скаженого пудола також привид, я не дуже здивований, чому Тобі Фокс дав йому таку тему. Через деякий час він кличе усіх своїх міньйонів та звільняє їх всіх. І після цього кличе вже робо-версії міньйонів, які вже замість каракулів випускають ракети, які будуть нас переслідувати до тих пір, поки їхнє паливо, позначене рожевим колом у центрі ракети, не підійде до кінця. Після цього вони продовжують політ прямою траєкторією. Знову через деякий час скажена пудоло змириться з тим, що і ці міньйони гірші за минулих, і вирішує атакувати Валеру своїм ножем. Але ми ухиляємось, і у пудола в арсеналі нічого не залишається. І тому він говорить нам, що вони будуть у фазі битви вічно, бо ніхто з них не може атакувати одне одного. Але неочікувано на допомогу нам приходить Напстаблук, який атакує Апудоло своїми слізьми, і за цього він покидає поле битви. Напстаблук приходить і вибачається, що він завадив нашій бійці. І після цього він йде до себе додому. І також кличе нас в гості, коли у нас буде вільний час. Щодо того Апудола, то його можна буде зустріти біля будинку у вигляді риби. Продовжуючи наш шлях, ми натикаємося на прохід в печеру, де зараз перебуває торговець черепаха на ім'я Герсон. Він продає два дуже корисних розхідників, які дуже корисні на етапі цього проходження, та ще два предмети, які колись належали одній із людей. В розмові з Герсоном ми дізнаємося, що він один із самих старих монстрів підземелі, який застав війну між людьми та монстрами. Якщо ми спитаємо за той символ заді нього, який ми могли ще бачити у Торіель на одязі, він розповідає, що цей символ називається Дельта Руна, герб королівства монстрів. Справжнє значення цього символу було загублено з пливом часу. Відомо лише, що трикутники знизу це самі монстри під землею, а крилатий кружечок це Янгол. Янгол, який бачив поверхню та спустився до монстрів вниз, щоб визволити їх. Герсон додає, що монстри стали відноситись до цього пророцтва більш негативно, називаючи цей круглий кружечок як Янгол смерті. Це пророцтво в якійсь мірі спойлерить два майбутніх шляхів, але не про них зараз. Щодо короля згора, а те, як він його
його називає Пухнастичок, він уже не пам'ятає, чому так його називає, але напевно із-за того, який сам король добрий. І Герсон говорить, що якщо ми ще довго будемо тинятися тут, то там, ми зможемо зустріти короля гуляючим по підземеллю і розмовляючим з усіма. Він так любить проводити свій час. Щодо Андайн, то вона тут місцевий герой, яка за допомогою своєї витримці та рішучості пробилась до голови королівської варти. І мимохідь Герсон згадує, що Андайн сюди приходила та питала у нього про нас. Він рекомендує нам бути обережнішим далі та закупитись чимось, бо це може врятувати нам життя. Недалеко від Герсона є лабіринт, в якому ми знаходимо таємне селище Темі, які тут всі Темі, ну крім нього, це Боб. Також тут є місцевий торговець Темі, яка збирає гроші на коледж. Побажаю удачі в цьому. Ідучи далі, ми проходимо темний коридор, доходячи до ехо-квітки, яка говорить нам позаду. І позаду нас з'являється Андайн, яка говорить Валері, що за допомогою 7 людських душ король з гор стане богом, і завдяки цій силі він зможе знищити бар'єр та нарешті повчити людей за те, що вони замкнули їх тут. Вона пропонує нам ультиматум – віддати по-хорошому свою душу, або вона власноруч забере її. Ось зараз мала початись битва, але усе перериває Монстер Кіт, який увесь цей час сидів в кущах. Він вибігає з них та кричить: «Андайн, я тобі допоможу!» А далі дивиться то на неї, то на нас, не розуміючи, з ким Андайн б'ється. І далі Андайн бере Монстер Кіда за вухи, або що там у нього, і відводить його кудись. Продовжуючи йти далі, позаду нас з'являється Монстер Кіт, якому якось вдалося втекти від Андайн. Тепер він нарешті розуміє, що перед ним не монстр, а людина, бо йому нарешті Андайн розповіла. Він хоче тепер порогувати з нами і просить нас сказати щось образливе йому. Попробувавши щось сказати йому, він здивовано незадоволений. Те, що сказав Валера, не дуже звучало як образи, і каже, що його сестра завжди таке говорить. А що саме сказав Валера, невідомо, тому Монстер Кіт бере ініціативу на себе. Але прозвучало це так собі. Тому він вирішує повернутися назад додому. Але в не дуже підходящий момент він спотикається і падає вниз. Хоч йому вдається зачепитись за щось, щоб не впасти. В цей же момент приходить Андайн, і у нас тут вибір: допомогти Монстер Кіду або стояти та дивитись. Я вибрав перший варіант, в якому допоміг Монстер Кіду. Він відразу став на захист Валери, і не знаючи, що робити, вона пішла. Монстер Кід дякує нам за те, що ми його врятували від падіння, і говорить, що йому треба бігти додому, бо його батьки, напевно, вже дуже переживають за нього. Перед виходом із Waterfall на нашому шляху знову стає Андайн. Вона знову повторює про 7 душ, але додаючи, що у них тільки 6 людських душ, і залишилася ще одна, щоб покинути підземелля. Тому вона вирішує розповісти трагічну історію їх народу. Але, хоча ні, до біса це розповідати, якщо вони зараз будуть битися. І вперше за весь час знімає свій шолом, показуючи своє красиве обличчя рибоподібної істоти. В монолозі вона говорить, що з книжок Альпіс вона вважала людей милосердними, але в мене її думки не такі, бо вбили пару монстрів, прикидаючись це самозахистом і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це, скажімо, все те саме, що говорив Флауі в кінці Руїн. Після свого монологу, в якому вона говорить, що не дасть нам пройти далі, починається бій. Битва з Андайн, яку Папариуса, відрізняється від звичайних боїв, бо в битві з нею вона за допомогою свого списа змінює колір душі в зелений. Поки наша душа такого кольору, ми взагалі не можемо втекти з полю боя. Але не переживайте, Андайн з часом поверне нашій душі звичайний колір. Зараз наша душа знаходиться в режимі щита і не може рухатись. Замість цього я можу повертати в різні сторони щит, щоб захиститись від атакуючих стрілок по 4 напрямках. З кожною новою битвою стрілки, які нас атакують, будуть все швидше прямувати до нас, та інколи їх буде дуже багато. Коли Андайн змінює нашу душу на звичайний колір, то нам дають можливість втекти, але далеко втекти ми не можемо, бо Андайн ще та швидка риба, і битва далі продовжується. Але якщо замість того, щоб втекти, продовжити битися з Андайн, то поле битви буде звичайним, крім того, що вона буде в нас цілитися своїми списами. Футажа немає, тому просто повірте,
мені. Після другої втечі Undyne починає використовувати спеціальні жовті стрілки, які при наближенні до нас змінюють свій напрямок на протилежний. Пробувавши втретє втекти, неочікувано нам дзвонить Папайрус, який пропонує з ним та Undyne якось потусити або щось в такому дусі. І далі нам дається вибратися на нову локацію Хотленд. Undyne, побачивши Санса, який спить на своєму посту, що нам дало час перетнути міст. Із-за того, що броня нагрівається, вона не витримує цього всього та падає непритомною. У нас знову вибір: полити її водою із кулера або просто залишити її тут, що призведе до того, що ми потім ніяк не зможемо її зустріти. Тому вибираю перший варіант. І Undyne після цього встає, зупиняється на деякий час, а потім йде назад у Waterfall. Що ж, наступна локація на нашому шляху це Хотленд. І біля сейву є 3 шляхи. Перший, який йде вгору до ліфту, поки що для нас закритий, бо його охороняють 2 вартові з королівської варти по вказівці Undyne, щоб не пропустити людину. Інший же шлях, який веде вниз, ми можемо зустріти човняра або човнярку. І мене важливо, як ми будемо до нього або до неї звертатися. Головне плавати по підземеллю. Човняр може на своєму човні перевести нас по Сноудіну, Вотерфолу та Хотленду. І під час цих поїздок він може розповісти деякі цікаві речі, але частіше він розповідав мені про селище Темі. Отак. І наостанок про човняра. Його човен може приймати подобу пса і так нас перевозити по підземеллю. Третій шлях, який йде вправо, веде нас до лабораторії. Зайшовши всередину, ми виявляємо, що в лабораторії не увімкнено світло. І також на екрані комп'ютера ми можемо побачити, як якась камера слідкує за нами. Пройшовши трішки далі, з дверів вбиральну виходить динозавроподібна істота в халаті та в окулярах. Як тільки вона з'являється, вмикається світло. І перед нами постає доктор Альфіс, королівська вчена короля Асгора. Про неї ми могли чути ще від Папайруса та Undyne. Вона не очікувала, що ми так скоро прийдемо, бо вона перед цим не зробила дуже багато справ, але це вже не так важливо. Говорить, що слідкувала за нами ще з того моменту, коли ми вийшли з руїн. Спершу вона хотіла зупинити нас, але так захопилася спостеріганням за нами, що стала навіть вболівати за нами. І тепер вона хоче нам допомогти в проходженні Хотленда, бо вона його знає дуже добре і проведе нас до замку Асгора. Також вона згадує про свого робота Метатона, якого спершу програмували як робота-телезірку, але недавно його запрограмували, щоб полювати та вбивати людей. І в цей же момент, коли Альфі згадала про Метатона, він пробиває стіну та вривається в лабораторію. З цього моменту ми являємося учасником шоу Метатона, яке буде проходити через весь Хотленд. І першим випробуванням є вікторина, в якому є лише одне правило – відповідати правильно, або ми помремо. Вікторина відбувається в режимі битви, і робот буде задавати питання, на які ми, скажімо так, 100% можемо провалити. Але не бійтеся, допомагати нам буде Альфіс, яка буде показувати своїми руками потрібну відповідь. Якщо ми на питання відповімо неправильно, то Метатон жахне нас електрошоком. В одному із запитань Метатон запитує у Валери за місцеве аніме, і Альфіс відразу, як досвідчений аніме-фанат, відповідає на це запитання. Коли Метатон запитає, у кого втріскалось Альфіс, якщо ми виберемо одне із перших 3 варіантів, то Альфіс почервоніє та закриє обличчя руками. Але якщо вибрати варіант «не знаю», то робот буде жартувати, що Альфіс втріскалась у невідоме та тому подібне. І також Альфіс згадує те, що вона досліджувала альтернативні всесвіти. Це що, відсилання на фанатські аучі на тренд альтернативних всесвітів в кіно? Що, Тобі Фокс заспойлерив це ще в 2015 році? Після цього Метатон говорить, що це був лише пілот. І далі буде більше екшену, більше драми, більше романтики, кровопролиття. Чекай, що? І він відлітає за межі екрану. Після цього всього шоу я вирішив відразу йти далі, але Альфіс перед тим як ми підемо, вирішує дати свій номер, щоб бути на зв'язку, але відразу помічає, який у нас старезний телефон, і вирішує безкоштовно його оновити. Після того, як Альфіс оновила наш телефон, тепер у нас доступні скрині, в яких наш лут. Також ми можемо отримувати смс-ки. І навіщо ж зареєструвало в місцеву соцмережу монстрів? Навіщо? Просто так, напевно. Після цього вона залишає нас на самоті.
І не встигли ми вийти із лабораторії, відразу ж нам поступають пости від Альфіс. І взагалі протягом всього Хотленду ці неочікувані пости будуть нас стопити. Протягом всього шляху в Хотленду ми будемо натикатися на конвеєрні стрічки та парові платформи, які будуть також використовуватися в головоломках. Також крім синіх лазерів, які відповідають за сині атаки, тут нам вперше зустрічається другий тип атак. Це оранжевий, при якому нам треба рухатись, на відміну від синіх. Я назву тему Хотленда однією із моїх улюблених треків ігри, бо інші теми інших локацій взагалі мене нічим не зачепили, на відміну від Хотленда. Також я хочу зачепити тему щодо перекладу гри. Як ви бачите, я проходжу гру повністю перекладеною українською від спілки Переклав. І чесно, переклад вийшов непоганим. З деяких жартів я посміявся, але скажу щодо імен. Напевно, їх не треба було перекладати, такі як Flowey або ж Квітик в цьому перекладі, або інші імена, там, до прикладу, назви локації. Жаркрай. Не Хотленд, а Жаркрай. Або Водоспаддя. Хоча Водоспаддя, звучить прикольно. Але все ж я привик до оригінальних назв локацій і оригінальних імен персонажів. Але вам я все одно рекомендую зіграти в Undertale з цим перекладом. І залишу посилання на нього в описі під цим відео. Тож повернімось до гри. Пройшовши всі головоломки на першому рівні, ми виходимо в якусь темну кімнату. Альфіс дзвонить нам і говорить, що тут чомусь дуже темно. І давай-ка увімкну світло. Ми опиняємося в другому шоу Метатона, на цей раз на кулінарному шоу. В сьогоднішньому шоу вони будуть пекти торт, і робот просить нас зібрати необхідні інгредієнти. Всі необхідні інгредієнти знаходяться прямо позаду нас. І це цукор, молоко та яйця. Зібравши всі інгредієнти та поставивши їх на стіл, Метатон хвалить нас за це. Але ось біда. Він забув про самий важливий інгредієнт. І це людська душа. Він дістає бензопилу та йде з нею прямо до нас. Але в студію приходить дзвінок від Альфіс, яка намагається допомогти, змінюючи інгредієнт під приводом того, що, можливо, деякі глядачі вегани. Метатон хвалить її за цю ідею і говорить, що у нього є дуже зручний замінник зі смаком людської душі, який стоїть на столі он там, і просить нас принести його. Але стіл з банкою злітає вгору, і Метатон каже, що його шоу йде за чітким графіком. Якщо ми не дістанемо цю банку за 1 хвилину, тоді доведеться повернутися до початкового плану. Ми думаємо, все, це кінець. Але на наше щастя, нам знову дзвонить Альфіс та розповідає, що коли вона оновлювала наш телефон, вона додала деякі додаткові функції. Однією з функцій є трансформація нашого телефону в джетпак. І я не жартую. Сам сегмент не такий ж складний, просто треба буде ухилятися від атак Метатона у вигляді яєць, молока та цукру, які ми до цього збирали. Долетівши до самого верху, робот дуже здивований тим, що нам це вдалося, і за такий короткий час. Але якби не Альфіс, то йому аж лячно уявити, що б з нами трапилося. І знову він відлітає за межі екрану, але повертається, щоб сказати про замінник. Що торт уже давно був спечений, а ця вся вистава була для утримання вас перед переглядом цього кулінарійного шоу. На цей раз він точно вже відлітає за межі екрану. Альфі знову нам дзвонить, щоб сказати, що в них вдалося, і говорить, що нам треба продовжувати свій шлях. Вийшовши із кухні, ми виходимо на вид величезної зловісної споруди, у якої дуже кріпова тема. Знову з нами зв'язується Альфіс. І говорить, що та споруда це ядро. Воно підтримує все підземелля енергією, і саме туди нам треба, бо там буде ліфт, який веде прямо до замку Асгора. Далі ми знаходимо ліфт, в якому обираємо правий поверх. Так, тут такий прикол, що ви не просто переміщуєтесь вверх або вниз, як у звичайних ліфтах. Ви, крім цього, можете переміститись на інший бік поверху, якщо це так можна назвати. Біля ліфту від правого поверху стоїть чувак на ім'я Жар Вогнич, який просить нас запам'ятати його ім'я. В наступному сегменті поверху ми зустрічаємо Санса на своєму посту. Зараз він продає хот-доги, які ми можемо купити у нього. Продовжуючи свій шлях, нас знову буде стопити пости Альфіс, яка робить фото з аніме-фігуркою або просто пости про аніме. Також до цих постів додаються пости від Папайруса, які хизуються надувними м'язами, на яких сонцезахисні окуляри. І ці двоє будуть коментувати цю фотку з м'язами. Після того, як я перейшов ці парові платформи, ми доходимо до чергового сейву. І я добавлю свої 5 копійок про ці пости. Чесно, читаючи їх, я усвідомив, що Тобі Фокс передав ту атмосферу інтернет-спільнот, які обговорюють
будуть якісь прості теми, або гік-теми, або якісь ще теми. В одній із секцій Котленда ми зустрічаємо тих двох вартових із королівської варти, які охороняли шлях до ліфту. Ці двоє сприйняли нас як одного із монстрів і розповідають, що отримали анонімну інформацію про людину в смугасному светрі, яка ходить по Хотленду, і тому вони хочуть відвести нас в безпечне місце. Але пройшовши пару кроків, вони розуміють, що перед ними та сама людина, а тобто ми. І починається битва. Головною стратегією в цій битві це чистка броні у другого вартового. Брут, який був на броні, охолоджував його, і після того, як ми її відчистили, другому вартовому стало спекотно, тому він знімає з себе нагрудник. І з-за цього перший вартовий став хвилюватися, і Валера сказав йому бути відвертим зі своїми почуттями. І не витримуючи це все, перший вартовий признається другому в тому, що любить з ним проводити час, любить з ним синхронно рухатись та взагалі в тому, що любить його. Другий вартовий був там здивований, але пропонує піти на морозиво після цього. Далі, після цієї несподіваного визнання, ми знову знаходимо в якусь темну кімнату. Альфіс вмикає світло, і ми опиняємося в новинах МТТСН, яку веде сам Метатон. Він просить нас знайти щось цікаве, що варто його репортажу та уваги його глядачів. В цьому приміщенні ми знаходимо баскетбольний м'яч, собаку, сценарій до фільму та інші предмети в кімнаті. Я вирішую доповісти про цей сценарій. Робот просить відкрити його, і виявляється, що це бомба. Метатон руйнує студію для новин та показує, що всі предмети в кімнаті є бомбами. Навіть його слова це бомба. Якщо ми їх усіх не знешкодимо, то ось ця велика бомба вибухне та розірве нас на шматки за 2 хвилини. І відразу з нами зв'язується Альфіс і говорить, що крім всі джетпака в нашому телефоні, вона встановила програму по знешкодженню бомб. І коли бомба опиниться в зеленій зоні, тоді можна буде її знешкодити. Знешкодження бомб відбувається в фазі бою. Їх треба атакувати, щоб знешкодити. На локації є сині та оранжеві лазери, конвеєрні стрічки та парові платформи. Знешкодивши всі бомби, Метатон повертається і хвалить, що ми знешкодили всі бомби. До того моменту, коли сама велика бомба мала вибухнути за 2 хвилини. Натомість вона вибухне за 2 секунди. Але як виявляється, велика бомба була знешкоджена Альфіс, поки Метатон говорив з нами. І знову робот біситься, що його плани знову зруйнували, але в наступний раз у нього ось точно вдасться. Ось, я вам кажу. Після цього ми знову виходимо на вид ядра. Але тепер він більше, що значить ми вже близько. Альфіс знову дзвонить нам, щоб заспокоїти щодо зустрічі з Асгором, що у нас вдасться з ним порозумітися та піти звідси. І напевно все, що говорить Альфіс тут, також говорив і Папайрус після битви з ним. Заходимо в черговий ліфт і піднімаємося на лівий 3-й поверх, де зустрічаємо торговку павучіку Маффет, улюблениця людей в фандомі Undertale та людей, які малюють R34 контент. Вона продає павучу випічку, таку саму, як і в руїнах. З продажу своєї випічки вона збирає допомогу для павуків з руїн, які не можуть пройти через Сноуден. Її випічку ми могли ще купити в руїнах. Може, давайте ще купимо випічку. Скільки? Ні. Іди до чорту з такими цінами. Я не буду за $9,99 купувати випічку. Це зовсім дорого. Це дуже дорого. Після цього знову йдуть парові платформи, конвейерні стрічки з синіми та оранжевими лазерами та прості головоломки. Також ми зустрінемо деяких монстрів, які слідкували за тими 2 шоу Метатона, і одного монстра схожого на наш светер. Далі на нашому шляху ми натрапляємо на павуче лігво Маффет. Хтось заздалегідь попередив павучуху про наш прихід. А навіщо ми їй? Як вона говорить, ми станемо новим інгредієнтом в її випічці. Втекти ми не можемо із-за павутини, яка не дає нам пройти далі. З самого початку битви вона зливає якимось фіолетовим чаєм або якоюсь іншою рідиною і робить нашу душу фіолетового кольору. Вона, скажімо так, єдиний бос та ворог, який міняє нашу душу на фіолетовий. В цьому режимі з'являються 3 горизонтальні лінії, по яким ми можемо переміщуватись. Пригати ми також не можемо. Перед атакою завжди буде приповзати павук з табличкою, на якій буде показуватися, яка атака нас чекає. Перша атака це павуки, які будуть прибігати вздовж павутини з правої або з лівої сторони, від яких треба буде ухилятися. Крім них, Маффет може кидати у нас всяку випічку, від яких також доведеться ухилятися. Але сама небезпечна атака це
покликання свого улюбленця у вигляді великого кекса, від якого нам доведеться тікати наверх, щоб він нас не з'їв. Але цьому, звісно, нам будуть заважати павуки. Також щодо її теми, вона дуже схожа на тему Напстаблука та скаженого пудола. І чесно, я не знаю, чому у неї така тема. Вона не є приводом, не є їх родичем, чи щось в такому дусі. Вони ніяк не пов'язані, але теми у них схожі. Якщо ви знаєте, чому вони схожі і, можливо, чимось пов'язані, напишіть в коментах. Я буду радий почитати, бо я чесно не знаю, чому в них однакова тема. У битві дві кінцівки. Перша це протриматись цілих 17 ходів, і після цього вона припинить атакувати. А друга це використати ті куплені випічки з руїн та з'їсти перед нею. Вона спершу сприйме нас за крадія, але відразу під час битви приповзе павучок з телеграмою від павуків з руїн, у яких ми цю випічку і купували. Вона вибачиться за те, що вона напала на нас, та вирішує помилувати нас. Також цей босфайт можна на самому початку закінчити, якщо з'їсти куплену випічку. Вийшовши з лігва Мафет, ми бачимо плакат, на якому можемо прочитати про виставу про трагічну історію двох закоханих. І ми відразу виходимо на цю виставу. З балкону виходить сам Метатон, але вже в сукні, і спускається вниз, щоб почати свій мюзикл. З вистави нам не вдасться піти, бо вихід блокує захисний бар'єр. Тому нам доведеться стояти та чекати, коли робот закінчить свій виступ. Після того, як він закінчив співати, Метатон скидує нас вниз, і ми опиняємося в сегменті з головоломкою кольоровим лабіринтом, який ми мали ще пройти в Сноудіні, але тоді щось пішло не так, і ми не мали можливості її пройти. Але ось зараз Метатон дає нам таку можливість. І цей лабіринт ми маємо пройти за 30 секунд. Вже відразу мені не вдалося це зробити, і час минув. Нас мало спалити вогняна стіна, але знову нас рятує Альфіс. Я думав, все. Але Метатон згадує про зелену плитку. Якщо ми на неї стали, вона видає звук, а потім доведеться битися з монстром. І цим монстром виступає сам Метатон. Битва з роботом не встигла початися, і нам знову дзвонить Альфіс, яка розповідає про ще одну функцію нашого телефону. Нам треба нажати на кнопку дії, щоб перевернути свою душу та зробити її жовтою. І в такій формі ми можемо стріляти. Декілька разів стріляємо в робота, і Метатон просто тікає з поля битви. Після битви знову нам дзвонить Альфіс. Говоримо, що завдяки їй нам вдалося перемогти робота, і за чого починає хвилюватися. І говорить, що до зустрічі з нами вона не була дуже впевненою в собі, але допомагаючи нам, вона почала ставати набагато впевненішою в собі. І дякує за це. Також вона говорить, що ми вже близько до ядра, який знаходиться за курортом МТТ. Піднявшись, ми зустрічаємо двох вартових, з якими недавно билися, та морозивника, якого могли до цього зустріти протягом всієї пригоди. Недалеко від них ми можемо зустріти жар вогнища, якому ми говоримо, що пам'ятаємо, як його звати, і від почутого він офігіває і пробуде так аж до самого кінця. Біля курорту зустрічаємо Санса, з яким поговоримо в рамках пацифіста, а поки залишаємо його тут. Також перед тим, як зайти в курорт Метатона, за готелем розташувався невеличкий магазинчик сміття Береті та Кеті. Єдине, що можу сказати про них, вони продають речі ще одної людини, яка носила капелюх ковбоя та порожній пістолет. Зайшовши в цей готель, в ньому ми можемо зацінити фонтан на честь Метатона, але місцевий архітектор трішечки накосячив, що струйка виходить за межі фонтана. Зліва є ресторан з сценою, а справа кімната, де можна переночувати. В самому лобі є ліфт до столиць, але він не працює. Біля нього є магазин фастфуда, в якому можна купити їжу у Бургер Пенса. Бургер Пенс – це 19-річний касир магазину фастфуда. Він дуже незадоволений своєю роботою та босом, яким виступає сам Метатон. Розмові з ним він згадує, що дуже хотів стати актором, але щось пішло не так і він опинився тут. Але все одно плекає надії, що в майбутньому, після того як Асгор визволить монстрів із підземелля, він зможе стати актором або знову піде касиром. Ну, побажаємо йому удачі в цьому, а нам треба йти далі. Вийшовши із курорту МТТ, ми попадаємо на міст, який веде в ядро. Біля входу ми помічаємо два силуети, які швидко зникають з поля зору. Альфіс дзвонить нам, говорячи, що у ядрі нікого не має бути, і також говорить,
говорить нам, щоб ми зайшли в ліфт по центру кімнати, який веде на самий верх ядра. Але на диво ліфт не працює. І Альфі цим здивована. Говорить, що нам треба піти направо. І пішовши направо, там лише яма, про яку Альфіс нічого не знає. Тоді ми йдемо наліво. І одразу на нас нападають ті два силуети, яких ми бачили перед цим. Але в битві присутній лише один монстр. Куди дівся другий монстр, невідомо. Вразивши цього монстра, Альфіс здивована, що тут вештаються монстри, хоча не мають цього робити. Далі йде міст, який заблокований, поки не нажавши на перемикач. Альфіс говорить, що після того, як ми нажмемо на перемикач та підемо по мосту, активуються два оранжевих лазера та один синій лазер. Але все пішло навпаки. Альфіс вибачається за нечітку інфу. Далі йде роздоріжжя. Якщо піти наверх, то ми попадемо на файт з черговим монстром. Якщо піти направо, то ми знову натрапимо на лазери. Альфіс говорить, що вимкне їх, щоб ми змогли з легкістю пройти. Але пройшовши пару кроків, лазери знову вмикаються. Але тепер вони всі синього кольору. Вчена говорить, що живлення вмикається саме собою, тому вона знову його вимкне. І нам доведеться пройти пару кроків до того, як знову вимкнуться лазери. І так знову. Пройшовши ці лазери, ми виходимо на ще одне роздоріжжя. І на цей раз Альфіс говорить, що її мапа взагалі не збігається з місцевістю. Тому нам доведеться самому знайти шлях до виходу з ядра. Пам'ятаєте того вовка зі Сноудіном? Пам'ятаєте того вовка з Сноудіна? Так ось, той лід, який він кидав в ріку, прямував до ядра, щоб постійно його охолоджувати. І чесно, це дуже прикольна деталь, яку ти можеш не з першого разу усвідомити. Також в ядрі ми можемо зустріти прокачання версії монстрів із руїн, які ти ніколи не очікував побачити майже під кінець гри. Дійшовши до виходу з ядра, нас весь цей час чекав Метатон. Він розповідає, що насправді всі складнощі, які нам довелося подолати в Хотленді, були підлаштовані Альфіс, яка відчайдушно бажала вписати себе в нашу захоплюючу пригоду. І в тому числі Метатон був залучений Альфіс до цього всього, щоб створювати всі ці небезпеки для нас, які насправді не існували. І перед боєм признається, що не хоче кривдити людей, а навпаки хоче їх розважати, але публіці потрібне шоу та неочікуваний поворот. Він зачиняє вхід заді нас, щоб Альфіс не завадило їх битві, і піднімає до самого верху платформу, на якій ми зараз стоїмо. В битві з Метатоном робот розповідає, що змінив місцями кімнати в ядрі та найняв тих монстрів, яких могли ще зустріти перед цим, щоб вони могли вбити нас. Але це не спрацювало, тому він це зробить власноруч. Атаки в формі жовтої душі йому ніякого урону не спричиняє. І напевно в минулий раз, як він говорить, просто грав на публіку. Метатон говорить, що замість того, що Позгор забирав нашу душу, він забере її сам, щоб за допомогою неї перетнути бар'єр та стати зіркою, яку будуть усі обожнювати. В першій фазі робот атакує нас блоками, які можна знищити одним пострілом. Потім йдуть руки, від яких треба або ухилятися, або стріляти в жовтий квадратик, щоб їх позбутися. Під час битви нам дзвонить Альфіс. Вона знає, як можна зробити Метатона вразливим. Потрібно натиснути перемикач на його спині. Ми говоримо, що ззаді нього стоїть дзеркало. На цю хитрість він плює, і завдяки ній нам вдається натиснути на перемикач. І Метатон трансформується в Метатона X. І тепер по-справжньому починається шоу. В битві з нами, крім тих атак, які ми вже бачили, він почне використовувати свої ноги, роботів-міньйонів, які нагадують його в першій формі, і вони будуть в нас кидатися сердечками, на яких написана буква М, і потім почне використовувати бомби та дискошар з синіми лазерами. Отримуючи урон або використовуючи їжу бренду МТТ або іншу їжу, та використовуючи певні дії, ми зможемо піднімати рейтинг під час битви. Також під час битви Метатон буде випускати свою душу, або щось
схоже на душу, і нам треба буде в неї стріляти, щоб послабити його. Але ось в другий раз нам дається позбутися у нього рук. Уже в третій раз нам дається позбути його ніг і, скажімо так, його перемогти. Метатон помічає, що їм вдалося набрати 10 тисяч очков рейтинга, і тому він починає приймати дзвінки від глядачів. Першим дзвонить Напстаблук, якому дуже прикро, що це останнє шоу Метатона. Далі після нього багато із фанатів робота починають дзвонити йому, говорять, що вони не знають, що будуть робити, якщо він зникне, те, що вони дуже прикипіли до робота та тому подібне. Почувши все це, Метатон розуміє, що його місце тут, в підземеллі, бо у людей багато зірок, а у монстрів він лише один. І навіть говорить, що ми досить сильні, щоб здолати Асгора. І після цього у Метатона закінчується заряд батареї. І в цей же момент Альфіс нарешті відмикає двері та заходить на платформу. Стривожено оцінює стан Метатона. Альфіс дуже схвильована про те, що Метатон міг померти, але з ним все окей. У нього тільки батарея розрядилась. Вона говорить нам, що ми можемо поки йти далі. Після цього Альфіс не заганяє нас. Вона розпитує нас, чи ми хвилюємось щодо зустрічі з Асгором та повернення на поверхню. Біля ліфту Альфіс розповідає, що вона збрехала нам, сказавши, що однієї душі людини достатньо, щоб подолати бар'єр. А насправді нам доведеться вбити Асгора, щоб забирати його душу і вийти на поверхню. І після цього уходить. Зайшовши, ми, на відміну від інших ліфтів, піднімаємося до нового дому дуже довго. Це напевно зроблено, щоб ми могли переварити усю ту інформацію, про яку тільки що сказала Альфіс. Через деякий час ми нарешті в столиці, або як ще називають це місце, Новий Дім. Він дуже схожий на руїни, але повністю сірий. Пройшовши трішки далі, ми натрапляємо на будинок Торіель. Так, ви точно бачите, що дім Асгора є точнісінькою копією дому Торіель з руїн. Або навпаки, дім Торіель є точнісінькою копією дому Асгора. І коли ми тільки підходимо додому, відразу починається грати мелодія під назвою Undertale. Так, на честь самої гри названа. Її ми могли ще почути в статую у Ватерфолі. Зайшовши в будинок, ми можемо побачити, що вхід до сходів вниз перекривають два замки. Біля них висить записка, яку залишив Асгор. В ній говориться: якщо нам погано і нам треба зняти тягар з душі, ми можемо залюбки до нього піти в садок, де він зараз може бути. І говорить, що один ключ на кухні, а другий в коридорі. Ми можемо зрозуміти, що Асгор не проти того, щоб монстри до нього приходили. Знайшовши всі два ключа, ми можемо відчинити той вхід до сходів. В дитячій кімнаті ми можемо знайти два подарунки: медальйон та справжній ніж. Але я їх і не взяв, бо у мене місця в інвентарі не було. Хоч зараз розумію, що міг використати телефон, в якому є функція з скринями, про яку я ще говорив раніше, але це вже не важливо. В домі відбувається рандомний енкаунтер, але монстри не нападають на нас, а починають розповідати історію про першу людину, яка впала колись дуже давно в руїни. Після того, як людина впала, вона кликала на допомогу, і на крики прийшов син короля та королеви Азріель. Він відвів людину до замку свого дому, де людині допомогли. Король та королева вирішили усиновити людину і ставитися до неї як до своєї дитини. З часом людина та Азріель стали немов рідні. Людина жила собі разом з королівською родиною, і все було добре. Але так продовжилось недовго. Одного дня людина дуже сильно захворіла, і людина хотіла лише одного – побачити квіти зі свого селища. Наступного дня людина померла. Принц, сповнений горем, поглинув душу людини та перетворився на істоту неймовірної сили. Із людською душею Азріелі вдалося перетнути бар'єр та вибратися на поверхню з тілом людини. Він йшов на зустріч заходу сонця, допоки не дібрався до селища людей. Азріель дійшов до центру селища. Там він побачив галявину золотих квітів і туди ніс тіло людини. Але селяни помітили його та те, що він тримає тіло, і вирішили, що саме він вбив дитину. Селяни напали на нього з усім, що в них було, та атакували його. Азріель мав достатньо сили, щоб знищити цих селян, але він не став цього робити. Досі тримаючи тіло, він вирішив повернутися назад, в підземелля. Поранений, він повернувся до замку, де розсіявся в пил по всьому саду. Королівство впало в відчай, особливо король та королева були у відчаї, бо вони втратили обох дітей в одну ніч. Тоді король на емоції
емоціях проголосив таке правило: кожна людина, яка впаде в підземелля, має померти. Із достатньої кількості душ їм вдасться знищити бар'єр раз і назавжди. І всі монстри, яких ми зустріли, говорять, що вже скоро король їх звільнить, і ми маємо також усміхатися. Дійшовши до останнього коридору, ми зустрічаємо Сансо. Ого, а що ти тут робиш, скелете? Сансо говорить нам, що буде судити наші вчинки, які ми вчинили протягом всього шляху по підземеллю. І розповідає, що таке ДОСВ. Це акронім, який означає досвід свавілля, який рахує біль, завданий нами. І якщо ми когось вбиваємо, то наш ДОСВ збільшується. І коли нас буде достатньо ДОСВ, тоді наш РВ збільшується. РВ це також акронім, який означає рівень вбивств. Сансо дає нам час подумати про свої дії. І далі він підкреслює важливість чесності і те, що відбудеться далі. Все це залежить тільки від нас. Перед тим як зайти в тронну залу, є коридор справа, який веде до трун, де знаходяться тіла людей, які впали задовго до нас. На одній із трун вирізблено наше ім'я Валера. Повернувшись назад, ми нарешті вирішуємо зустрітися з Асгором. Він просить пару секунд, щоб закінчити поливати квіти. Закінчивши, він повертається та бачить нас. І дивується, що перед ним людина. Він би запропонував чашечку чаю, але ми вже знаємо, що до чого. Асгор дуже схожий на Торіель, тільки більший та чоловічої статі. Асгор просить зайти в наступну кімнату далі. Перед тим як зайти, бачимо другий трон, який, напевно, вже давно тут стоїть та пилиться. Зайшовши в наступну кімнату, Асгор заспокоює нас, без там всяких випіндрьожей або чогось такого. Перед тим як зайти ще в одну кімнату, він питає у нас, чи ми готові до того, що зараз трапиться. Якщо ні, він це розуміє, бо також не дуже готовий до цього. Остання кімната представляє собою бар'єр, який не дає монстрам вийти з підземелля. Перед тим як почати битву, Асгор питає у нас, чи не залишились якісь незавершені справи. Якщо так, то краще буде їх вирішити перед боєм, але ми нікуди не йдемо. Асгор повертається та показує 7 банок, 6 яких душі, а 7 поки пуста, бо вона призначена для нашої душі. Дивне сяйво заповнює кімнату. Сутінки просвічують крізь бар'єр. Схоже, твоя подорож нарешті добігла кінця. Тебе сповнює рішучість. Людина, було приємно познайомитися. Прощавай. Босфайт з Асгором є прокачаною версією босфайту з Торіель, бо Асгор використовує такі ж самі атаки вогняних фаєрболів, як і Торіель, але вони помножені на 2. Бо на відміну від Фурі Мами, Асгор не має наміру нас вмилувати. Ми або б'ємось до кінця, або помремо. Також, крім атак фаєрболами, Асгор використовує свій червоний тризубець, атакуючи синіми та оранжевими атаками. Які атаки нас будуть атакувати, можна зрозуміти завдяки очам Асгора, які світяться кольорами атак. Якщо під час битви з'їсти пиріг, який нам Торіель дали ще в руїнах, то Асгор, почувши запах пиріга, згадає щось, і його атаки та захист ослабнуть, що підкреслює те, що він досі сумує за Торіель та її пирігами. До речі, про Торіель. Крім атак, у Асгора та Торіель дуже схожі теми, але у короля вона більше така епічно-драматична. Асгор, як король монстрів, має битися з людиною та забирати душу, щоб звільнити свій народ, але із-за своєї доброї натури він не хоче вбивати людину, що дуже добре підкреслює всю цю складну ситуацію. Чесно, перед тим як почати проходити гру для відео, я гадав, що Асгор є одним із самих складних босів в грі, бо я його колись взагалі не міг пройти. Але зараз, навпаки, я його пройшов з першої спроби, і це мене дуже здивувало. Після того, як ми нанесемо йому останній удар, Асгор не розпадеться в попіл, а стане на коліна, тримаючись за рану. Асгор признається нам, що коли його син Азраель помер, він в пориві гніву об'явив війну людству і пообіцяв своєму народу, що знищить кожну людину, яка впаде в підземелля, та те, що використає їхні душі, щоб стати подібним до Бога і звільнить монстрів з підземелля. Він лише хоче побачити свою дружину та свого сина, і говорить, що ми можемо взяти його душу, щоб піти звідси. І у нас постає ще один вибір: вбити Асгора чи помилувати його. Можна помітити, що кнопка милості в тріщинах із-за того, що перед боєм Асгор знищив її. Я вирішив помилувати Асгора, не дивлячись на те, що завдяки його душі нам би вдалося вийти з підземелля. Після всього болю, що завдав тобі,
Тобі легше залишитись тут і страждати, ніж жити щасливо на поверхні? Людино, я обіцяю тобі, допоки ти залишаєшся тут, моя дружина і я будемо піклуватися про тебе з усіх сил. Ми сидітимемо у вітальні, розповідаючи історії, будемо їсти ірисковий пиріг, і з нас би вийшла сім'я. Але після такого монологу Асгора вбиває Флауї своїми зернятками, і квітка поглинає усі 6 людських душ, що спричиняє виліт гри. Після того, як я увімкнув гру, гра, як завжди, починається з предісторії війни між людьми та монстрами. Але тут щось не так. Замість Торіель подібну фігуру, тут зовсім інші монстри, які нагадують мені Майка Вазовський з мультфільму Корпорація монстрів. Але ця заставка глючиться, і далі нам показується меню, в якому замість нашого імені написано ім'я Флауї, у якого рівень 9999 та час 999999. Нажавши продовжити, ми опиняємося в повністю темній кімнаті. Недалеко від нас ми знаходимо сейф, але Флауї знищує сейф. Привіт, це я, Флауї. Квітка на ім'я Флауї. Маю тобі подякувати. Обкрутити старого дурня таким акторством. Без тебе я б ніколи не обійшов його. Та тепер із твоєю допомогою І людські душі тепер у мене. Я так довго був порожнім, як же добре знову мати душу всередині себе. Аж відчуваю, як вони борсуються. Ой, тобі зараз самотньо, правда ж? Що ж, саме те, що треба. Зрештою, у мене лише 6 душ. Мені потрібна ще одна. Щоб стати богом і тоді з моїми новими силами. Монстри, люди. Усі, і я покажу їм справжнє значення цього світу. До речі, можеш забути про втечу до свого старого файлу збереження. Він зник, назавжди. Не переймайся, твій старий добрий Флауї подбав про зміну для тебе. Я збережуся в момент твоєї смерті, і ти спостерігатимеш, як я розриваю тебе на крихкі шматочки. Знову, знову і знову. Що? Ти дійсно думаєш, що можеш зупинити мене? А ти справді ідіот. Після того, як Флауї поглинув усі 6 душ, він зміг трансформуватись в Омега Флауї, або як ще його називають Photoshop Флауї. Його зовнішність поєднує в собі гібрид рослини, органічних тканин та технології, що робить його образ реально лякаючим. І на додачу йде сюди його обличчя у вигляді телевізора, а саме те зображення, яке ми будемо частіше бачити, коли він буде нас атакувати. Щодо його атак, у Photoshop Флауї дуже незвичайний арсенал атак. Тут у нас усіми любимі атаки зернят в формі круга, ліани, від яких треба ухилятись, мухолівка, до якої літять мухи, які можуть нам також нанести урон, 2 вогнемети, ядерні бомби, на яких обличчя квітки, постріли квітковими пальцями, лазер з рота, якісь зелені паразити, які скачуть зі сторони в сторону, і зірочки. Якщо ми під час битви помремо, Флауї просто посміється з нас, назве нас жалюгідним та вимкне гру. І чесно, я поверну ньому десь 3 рази. Під час битви він буде замість нас зберігатися та навіть завантажувати сейф, щоб ми потрапили під його атаку. Також під час битви з'являється кнопка атакувати, але наші атаки наносять такий мізерний урон, що хочеться плакати. Але через деякий час Флауї буде активувати фазу з людськими душами,
Кожна фаза відрізняється атаками, вони зроблені під ті предмети, які люди використовували при житті. І ці предмети ми могли знайти по всьому підземеллю. Під час цих фаз буде з'являтися кнопка дії, завдяки якій нам треба буде покликати на поміч. Якщо ми це зробимо, то ті предмети, які нас атакували, трансформуються в лікуючі предмети, завдяки яким ми зможемо поповнити собі здоров'я. І нажимати на цю кнопку дії доведеться 6 раз, так же як і 6 душ. На 6-й раз душі людей вийдуть до нас та почнуть нас хілити, і потім знизять захист у Флави, що дасть нам його нарешті нормально атакувати. І на додачу ми зможемо хілитися тими предметами, які пов'язані з душами людей. Під час бою грає дуже крута тема під назвою Фінал, що надає надію на те, що ми зможемо перемогти це чудовисько. Після останньої атаки ти гадаєш, все, перемога. І навіть Флауі здивований тим, що ми його перемогли, і зараз він знову стане квіткою. Але ні, ця скотина повертається на старий сейф та просто починає нас атакувати лазером, ліанами. І до того моменту, поки у нас не залишиться одне хп. І як на початку гри, він спробує нас вбити своїм кільцем у виході з зернят. І говорить, що ніхто не прийде нам на поміч. Але в останню секунду на допомогу приходять 6 людських душ, які відхилюють наше хп та не дають Флауі повернутись на старий сейф. І починають його просто ковбасти. І це призводить до того, що у Флауі забирають усі сили Бога. Після бою у нас є вибір, вбити його чи помилувати. Якщо ми будемо вибирати другий варіант, Флауі буде намагатися переконати нас, що він нічого не засвоїв і з цього і погрожуватиме тим, що в наступній сесії знову повторить те ж саме, що і до цього. Однак, якщо продовжувати його помилувати, він здивується і, як в тій анімації Сеньора Пело, просто втече, не розуміючи, чого ми його помилували. Після цього ми опиняємося в такій же кінцевій кімнаті, як і в руїнах, і нарешті нам вдається вийти з підземелля. Після титрів нам дзвонить Санс. Спершу він говорить, що сніговик, у якого ми взяли частину його та принесли через усе підземелля, дуже вдячний нам, але він не із-за цього дзвонить нам. Після того, як ми вибрались, минуло багато часу, і Торіель повернулася до королівства як королева і знову почала керувати усім підземеллям. Вона запровадила нове правило: віднині усі люди, які впадуть в підземелля, не будуть вважатися за ворогів, а будуть вважатися за друзями. І як Санс каже, це найкраще. Щодо тих людських душ, то вони чомусь то зникли. Тож план з душами провалився. Санс також говорить, що монстри в розпачі за втрати короля, та те, що їм не вдасться вибратися, але Торіель з усіх сил намагається заспокоїти їх та не дає надії згаснути. І говорить нам також не опускати руки там, де ми не були, додаючи, що можливо з часом їм все ж таки вдасться вибратися з підземелля. В розмову влізає Папайрус, який говорить, що у нього все добре, крім того, що Торіель розпустила королівську варту, бо їм більше не треба воювати з людьми. І за цього він не знає, що йому робити далі, бо усе життя він намагався попасти у королівську варту. Але говорить нам не сумувати за ним, бо з ним все буде добре. А ось з Андайн не все так добре, бо вона втратила свою роботу, втратила свій дім, і тепер вона живе з скелетами. Папайрус розповідає, що Андайн досі нас винить за зникнення з города та продумує план помсти, в якому вона спершу якось перетне бар'єр, а потім знайде нас та відлупцює нас. Хоч Папайрус в цей план не вірить, але радий буде помилятися, бо він хоче з нею піти і знову побачити нас, щоб також надавати нам 100 синів. Після того, як Папайрус покладає слухавку,
до нас повернеться Флауї. Він говорить, що мав час подумати і вирішив, що може вбивства не такі ж необхідні в нашому шляху, просить, щоб ми довели йому, що зможемо пройти увесь цей шлях, але без вбивств. Тоді він в кінці шляху не вб'є Асгора, і на цьому закінчується шлях нейтрала. Але це не повне проходження. Наступним буде шлях пацифіста, в якому я розповім про квести, в яких нам треба подружитися з монстрами, такими як Папайрус, Андайн та Альпіс. Бо саме після того, як ми пройдемо їх квести, ми тоді зможемо вийти на кінцівку пацифіста. І відразу говорю, я не буду пересказувати увесь шлях з руїн до столиці монстрів. Тільки саме важливе, або те, що я не сказав в сегменті про нейтрал. Почавши нову гру, початок на пацифісті стане трішечки інший. Флауї, якому якось не дуже звично про таке говорити, нагадує головне правило проходження – вбивати не можна. Після того, як він зникне, з'являється Торіель. Зустріч з нею відбувається так само, крім того, що вона не рятує нас від Флауї на початку. Після битви з Торіель в кінці руїн на диво Флауї не буде. Після першої зустрічі з Папайрусом ми натикаємося на Сноудрейка, монстра, який жартує гірше, ніж Санс, але перемогти якого можна, якщо посміятися з його жарту. Тоді ми можемо його помилувати. Далі я його пару раз буду згадувати у відео. Перед тим, як піти на побачення з Папайрусом, вирішую піти з Сансом до Грілбі через короткий шлях. В барі Грілбі ми можемо зустріти усіх тих собак із королівської варти. Як ми можемо зрозуміти, усі, хто в цьому барі, дуже добре знають Санса, бо він сюди часто ходить. Санс показує, куди ми можемо сісти, і там буде подушка-пердушка. Після того, як ми собі замовили їсти, Санс вирішує спитати у нас, чи нам колись зустрічалась балакуча квітка. Ми відповідаємо так. Санс стає розповідати про квітки Лунограю, які ростуть в Вотерфолі, але про ці квіти я вже говорив, тому перейдімо до суті. Недавно Папайрус розповів Сансу, що коли нікого немає поблизу, до нього приходить балакуча квітка та щось шепоче. Лестощі, поради, підбадьорення, передбачення. Санс гадає, що хтось використовує ті сині квіт, але ми насправді розуміємо, що це за балакуча квітка. Після розмови Санс вирішує піти, залишаючи нас самого в барі, а за їжу сказав не переживати, він потім колись заплатить за неї. Далі вирішив піти на побачення з Папайрусом, який стоїть біля свого дому. Він спершу вирішив відвести нас до свого особистого місця, і ми робимо довгий круг через майже весь Сноудін, і приходимо додому Папайруса та Санса. На першому поверсі розташовані вітальні та кухня. У вітальні на столі ми можемо побачити звичайний камінь, який є домашнім каменем Санса, але він постійно забуває його готувати із-за того, що він лінивий скелет. Тому Папайрус сам кормить цей камінь кондитерською присипкою. Біля телевізора лежить брудна шкарпетка, яку залишив Санс. Біля шкарпетки є купа записок з проханням Папайруса до Санса прибирати носок і іронічні відповіді Санса, який не бажає прибирати його. Щодо телевізора, то зачасту Папайрус дивиться шоу Метатона, але замість показу шоу пише, що скоро буде нова програма. На кухні ми можемо побачити, що Папайрус збільшив висоту своєї раковини, щоб мати більше місця, куди він зможе складувати свої кістки. Але відкривши тумбочку, побачимо того самого пса, який вкрав спеціальну атаку у скелета. Пес знову гризе кістку. Коли Папайрус став кричати Валері впіймати його, пес з кісткою відразу втік, і після цього із своєї кімнати Санс вийде та зіграє на трубі якусь пісню чи мелодію невдачі. І це збісить Папайруса. А зараз підемо на другий поверх, кімнату Папайруса. Саме там буде проходити побачення. Біля входу в кімнату ми можемо знайти ще одну купу кісток, якими Папайрус атакував Валеру. Неподалік від купи кісток розташований його ПК. Біля ПК шафа, в якій охайно розвішений одяг. Далі йде книжкова полиця зі складними томами про створення головоломок та дитячою книгою. На стіні висить піратський прапор, який знайшла Андайн на звалищі, та подарило скелету. Біля прапору стіл, на якому розташовані екшн фігурки, і останнє ліжко у вигляді гоночної машини. Як Папайрус розповідає, коли він опиниться на поверхні, то обов'язково приїде по довгому шосе на машині, яка буде схожа на його ліжко. Після того, як ми вже все подивились, ми можемо починати побачення з Папайрусом. Побачення проходить в форматі битви. У Папайруса це взагалі перше побачення, але нам не треба переживати, бо він взяв з собою офіційний посібник з побачень. Крок перший. Папайрус просить Валеру натиснути на кнопку C, щоб активувати меню побачень, і після того, як ми це зробимо, з'являться різні індикатори. Крок другий. Запросити на побачення. Папайрус вирішує першим взяти ініціативу та запрошує нас на побачення, і ми приймаємо його запрос, від чого він аж червоніє. Крок третій. Гарно одягніться,
зупинитися, щоб проявити небайдужість. Папайрус після того, як це прочитав, помітив у нашому волосі стрічки, і це одяг. І взагалі ми в одязі весь день. І питає, чи ми не заздалегідь підготувалися до побачення. На що відповідаємо так. Почувши відповідь, він входить в ефект стану, і це спричиняє заповнення шкали сила побачення. Але Папайрус так здаватися не буде, бо він також носить одяг, а саме свій особливий одяг для побачень. Ось так виглядає його одяг для побачень, який виглядає not bad. Not bad. Цей комплімент знову стане його та спричиняє заповнення шкали, і вона заповнилась майже до самого кінця, але скелет намагається перешкодити нам у заповненні шкали, допоки ми не знайдемо особливий секрет в його костюмі. І ні, не про те, що ви подумали, ви мої хтиві глядачі. Його головний секрет знаходиться увесь цей час під його кепкою, і під нею ми знаходимо подарунок, в якому були спагетті, яку він сам приготував і просить нас скуштувати їх. Трохи відкусивши, наше обличчя скривилося від того смаку спагетті, який ми не зможемо передати словами. І побачивши вираз нашого обличчя, він сприймає її як показник того, що нам його спагетті сподобались. Що спричиняє до останнього разу, коли Папайруса станеть та заповнення шкали, навіть аж за межі шкали. У Папайруса приходить розуміння, що ми його кохаємо, в кавичках, бо всі наші слова, дії та інше було заради нього, але він хоче в чомусь зізнатись. Папайрус зізнається, що не відчуває романтичного потягу до нас, тому щиро каже, що хоче залишитися нашим другом, бо дружба для нього набагато важливіша. І наприкінці він тішиться, що тепер у нього є новий найкращий друг, і також дає свій номер телефону. Після цього залишає нас самого в його кімнаті та в домі. Про дзвінки я трішки потім розповім, а зараз давайте продовжимо свій шлях. Далі, після того, як ми пройшли весь Waterfall та після вікторини Метатона, я відправився до будинку Андайн в Waterfall, і там нас чекає Папайрус. І перед тим, як зайти до Андайн, ми можемо почути, як вона грає на піаніно, але скажу чесно, мелодія мені не дуже подобається. І взагалі ніколи не подобалась. Перед тим, як зайти, Папайрус дає нам кісточку і говорить, що Андайн їх обожнює. Коли Андайн відчинила двері, була дуже здивована тим, що з Папайрусом прийшли ми, людина, за якою вона гналася весь Waterfall. Але своє здивування та злість намагається стримувати і запрошує нас двох до себе в дім. Папайрус віддає подарунок. Вона його приймає та ставить до інших таких же подарунків, і прикольно уявити, що може ці подарунки не тільки в одному місці складені, а ще десь по дому. Я уявляю собі, скільки Папайрус приносив цих кісточок. Після того, як Андайн склала наш подарунок, Папайрус вирішує залишити нас двох наодинці, а сам вистрибує у вікно, щоб сходити у вбиральню. І ось тут у нас починається вияснення відносин між Валерою та Андайн. Рибка прискіпливо до Валери відноситься і вважає, що той робить це все для того, щоб ткнути її носом в те, що вона не змогла впіймати нас. Але говоримо, що ми тут не для цього, а для того, щоб подружитись. Андайн починає ржати від почутого і говорить, що не буде дружити з людиною, яку вважає ворогом монстрів, та яку мало впіймати перед цим. Андайн уже хотіла нас виганяти з дому, але в цей момент біля розбитого вікна з'являється Папайрус і говорить, що переоцінив Андайн в спробі подружитись з нами. І склад, скажімо, взяв її на слабе, із-за чого Андайн все ж вирішив подружитись з нами і говорить нам, що вони будуть не просто друзями, а будуть самими найкращими друзями. Андайн пропонує нам сісти за стіл та розкладає на тумбах цукорницю, газовану воду, банку з гарячим шоколадом і кілька коробок чаю, пропонуючи нам щось з цього випити. Спробувавши встати, Андайн гостро реагує на це і кидає спис, яким ламає стіл. Вона говорить нам сидіти за столом, бо ми у неї в гостях. Тому єдиним варіантом вибрати напій буде використати її спис, як показчик на те, що ми можемо вибрати. Я вибрав чай, і Андайн почала заварювати чай для нас. Після того, як чайник скипів, вона ставить нам на стіл чашечку чаю. Андайн говорить, що цей чай зроблений з золотих квітів, з тих самих, які ми могли б побачити у Асгора в саду, або на початку в руїнах. Також додає, що цей чай є улюбленим чаєм у Асгора, і Андайн починає розповідати історію знайомства з Асгором. Коли Андайн була ще дитиною, вона кинула виклик Асгору і вирішила битися з ним. Після того, як вона зазнала поразки, не зумівши завдати жодного удару, Асгор взяв Андайн в учні та почав її тренувати. Після багатьох спроб здолати Асгора, Андайн нарешті вдалося збити Асгора з ніг. Він був задоволений нею, що дуже здивувало Андайн. Асгор продовжив тренувати її до того часу, поки вона не стала головою королівської варти. Далі
Далі вона згадує Папайруса і розповідає нам, чому не бере його в королівську варту. Бо Папайрус занадто невинний та добрий, що замість того, щоб впіймати нас, він подружився з нами, а тому вона вчить його приготуванню. І Андайн просить нас не розповідати скелету те, що вона розповіла нам. Раптом Андайн розуміє, що дуже багато розмовляє і пропонує принести ще чаю, але неочікувано згадує, що у Папайрус сьогодні мав бути урок по кулінарії, але його зараз тут немає. Тому ми будемо замість нього приймати участь в цьому уроці. І Андайн застрибує на кухонний стіл та розкидає, що на ньому було, бере нас за волосся та тащить нас до плити. Цей урок має ще більше зблизити їх як найкращих друзів. І ми зараз будемо готувати спагетті. З чого ми почнемо? Це з соусу. Андайн з цією силою стукає по столу та призиває різні овочі. Вона говорить нам уявити ці овочі як своїх ворогів та бити їх зі всією силою, але нашої сили хватає, щоб просто перевернути помідор. Тому вона сама одним ударом розносить їх у м'якоть, що потрапляє на стіну. Андайн говорить, що потім вони усе це зашкребуть в миску пізніше. Далі йде й локшина, яку треба поставити в каструлю, і ми обережно все ставимо. І наступне, що ми маємо зробити, це перемішати і зробити це сильніше. Але нам не виходить. Тоді Андайн дістає свій спис і розмішує пасту разом із каструлею. Тепер настав останній етап: врубити вогонь. І не просто врубити, а врубити вогонь на повну катушку, що спричиняє пожежу в домі Андайн. Після цього Андайн говорить, що вона не може з силою заставити нас її полюбити. І якщо вони не зможуть бути друзями, це значить, що вона може знищити нас без жалю. І починається битва з Андайн. Вона говорить, що була переможена нами, і за нас її будинок в руїнах та те, що вона не може стати нашою подругою. Ну тоді це більше не важливо, бо зараз останній її реванш, бо це єдиний варіант їй відновити свою честь. Тому вона просить нас вдарити її з усією силою, і ми це робимо, але вона нічого не відчула. І це її дивує з того, що це наш максимум. Раптом до неї доходить, що ми не хочемо завдавати їй болю, після чого кидає свій спис і каже, що теж не хоче нам нашкодити. Андайн каже, що раніше вона ненавиділа нас, але те, як ми її вдарили, змусило її дійти до висновку, що ми не безхребетний невдаха, а безхребетний невдаха з великим серцем. Боже. І далі Андайн розповідає, що нам судиться битися з Асгором, але знаючи, який король, він швидше за все цього не захоче. І радить нам спочатку поговорити і спробувати переконати Асгора дозволити нам повернутися додому. Андайн також говорить, що колись у підземелі впадуть інші люди, і тоді вона забере їх душі. Також вона додає, що якщо ми нашкодимо Асгору, вона візьме зібрані Асгором душі, перетне бар'єр та відгамселить нас. Щось схоже говорив Папайрус нам в кінці нейтрала. І після цього вона говорить нам, що треба скоріш вибиратися з її дому. Андайн говорить, що їй було весело з нами, і можливо треба буде якось повторити це, але де-інде. А поки вона буде у домі братів скелетів. Андайн також додає, що якщо нам треба допомога з чимось, ми зможемо подзвонити Папайрусу, бо вони і так будуть в одному місці і зможуть потеревенити. І після цього йде. Дім Андайн буде в пожежі аж до кінця самої гри. Біля дому братів скелетів в Сноудіні на вулиці буде стояти Андайн, а біля неї Папайрус. Тож дзвінки. Якщо ми Папайрусу та Андайн будемо дзвонити під час знаходження в якихось місць, до прикладу лабораторія Альфі, кімнати з головоломками та інші, то ми почуємо унікальні діалоги між цими двома, і будуть розповідати свої історії, того як в Хотленді колись тут були та тому подібне. Якщо ви будете перепроходити пацифіст, рекомендую час від часу дзвонити Папайрусу та Андайн в якихось локаціях по всьому підземеллі, щоб почути їх унікальні діалоги. Тож ми нарешті доходимо до курорта Метатона та зустрічаємо Санса, який хоче з нами поговорити перед тим, як ми підемо до ядра. І знову показує один із своїх коротких шляхів. На цей раз ми опиняємося в ресторані курорта, до якого не так уж далеко треба йти, але опустимо це. Санс розповідає, що біля входу в руїни розмовляв із жінкою по інший бік дверей. Ця жінка була Торіель. Зробіть здивоване обличчя, ніби здивовані. Санс розповідав їй жарти про кістки, скелетів та інші, від яких вона хохотала. Чого Санс не міг очікувати, і деякі з жартів скелета ми могли прочитати ще в щоденнику Торіель в її домі. Однак під час однієї з зустрічей Санс помітив, що Торіель уже не сміється так сильно. Вона попросила Санса простежити і захистити будь-яку людину, яка вийде з цих дверей. Санс говорить, що все ж таки дав Торіель обіцянку, що буде захищати кожну людину,
самою, як ми, але він ненавидить давати комусь обіцянки, бо не вміє їх виконувати. А якби не дав обіцянку, то нас тут навіть і не було би. Але останнє переводить в жарт. Наостанок говорить нам берегти себе, бо є хтось, хто справді турбується за нас. Неподалік від нашого столику ми можемо зустріти батька Сноудрейка, який також є коміком. З діалогу з ним можна зрозуміти, що у Сноудрейка колись померла мама, і не витримавши це все, він втік із дому, і після цього батько його не бачив. Після битви з Метатоном ми не йдемо в ліфт, який веде в столицю. На цей раз, щоб точно встати на шлях пацифіста, нам треба виповнити останній квест. Квест, який пов'язаний з Альфіс. На мосту до ядра нам подзвонить Андайн. Вона просить нас прийти в Сноудін, щоб ми могли доставити дещо. Прийшовши до будинку скелетів, Андайн дає нам лист, який ми маємо доставити Альфіс. А не питання, чому вона сама цей лист не передасть, відмахується відмазками в плані того, ну ми просто друзі, або в Хотланді дуже спекотно, та тому подібне. І наостанок просить не читати лист, бо якщо ми це зробимо, вона нас б'є. Окей, поняв, прийняв. Повернувшись до лабораторії Альфіс, ми віддаємо їй лист, який був не підписаний, в якому ми дізнаємося, що Андайн покликала на побачення Альфіс, але ось остання помилково вирішила, що лист написали ми. Альфіс перевдягається в сукню в горошок. Перед тим як почати побачення, Альфіс хоче дати нам деякі предмети для того, щоб стати більш привабливим. Але усі ці принесені нею предмети призначені для Андайн. І тоді Альфіс відводить нас на звалище в Ватерфолі. Вчена розповідає, що вона з Андайн приходять сюди на звалище, щоб знайти дещо цікаве. І в цей момент на звалище приходить сама Андайн. Альфіс ховається за сміттєвим баком. Андайн також перевдяглася та нафарбувалась. Напевно, Папайрус допомагав їй з цим. Вона дивується, що ми тут, хоч не мали сюди приходити. І розпитує, чи тут Альфіс. Ми відповідаємо, що так. І рибка говорить, що піде і далі шукати Альфіс на звалищі. Після того, як вона пішла, Альфіс виходить зі схованки та розповідає нам про те, що вона дуже хотіла піти на побачення з Андайн. Але Альфіс вважає себе непідходящою для неї, бо весь цей час вона брехала Андайн про деякі речі, із-за чого вона вважала Альфіс крутою. І ми пропонуємо Альфіс сказати правду, ніж все життя брехати. Альфіс вагалася, але все ж таки погоджується, бо краще вона зізнається Андайн, тому що збрехала, ніж хто-нібудь інший. Тож ми пропонуємо відіграти зізнання Альфіс перед Андайн. Але репетиція йде не за планом, бо Альфіс стала кричати та признаватися у коханні в Андайн. І в цей момент приходить сама Андайн ось таким вирізом обличчя, дивуючись від того, що Альфіс наговорила. Вчена все ж вирішує зізнатися Андайн в тому, що брехала її увесь цей час. Я не буду все перечислювати, лише скажу, що реакція репки це щось чимось. Під час того, як Альфіс зізнавалася у всьому, Андайн обійняла та почала поглажувати її. А після цього взяла її на руки та викинула її у сміттєвий бак. І слідом говорить Альфіс, що їй не важливо, чи вона брехала, чи ні, бо для неї це ботанська фігня. Альфіс їй подобається за пристрасть та аналітичність. Андайн говорить, що хоче допомогти Альфіс стати щасливою від того, ким вона є, і тренувати Альфіс в цьому буде Папайрус, який ось цей час ховався за сміттям. І Альфіс з Папайрусом пішли бігати 100 кіл, вигукуючи про їх велич. Після того, як вони пішли, Андайн почала психувати та панікувати з того, що Альфіс говорила перед цим. І питає у нас, чи аніме справжнє? Вирішив зберігати, що так. Воно справжнє. Наостанок Андайн дякує нам за допомогу в побаченні, хоч вона не змогла сказати те, що хотіла, але на її думку, у Альфіс починає все налагоджуватись і йде слідом за тими двома. Перед тим, як вийти зі звалища, нам неочікувано дзвонить Папайрус. Його за Альфіс тренування якось рано закінчилось, і він відправив її назад додому. Але Папайрус має таке відчуття, що з Альфіс щось не так, і просить нас піти до неї додому, себто в її лабораторію, щоб перевірити, чи все з нею нормально. Повернувшись до лабораторії Альфіс, біля входу в вбиральню лежить записка від Альфіс, в якій дякує нам за допомогу на звалище. Вона цінує це, але щоб стати краще, їй треба зустрітися зі своїми помилками та страхами віч навіч. Записка направляє нас до ліфту, щоб ми дізналися правду, якщо Альфіс по якимось причинам більше не повернеться. Зайшовши в ліфт, який ніби мав бути вбиральною, ми спускаємося вниз, але чомусь ліфт втрачає енергію, і щось зі стросами відбувається. Так
ми опиняємося в справжній лабораторії. Справжня лабораторія, або далі просто лабораторія, є закинутою частиною лабораторії Альфіс. Локація є одною із самих кріпових локацій в грі, не тільки за свого закинутого вигляду, а й за музики, різними звуковими ефектами і, звісно ж, місцевими мешканцями цієї лабораторії. Пройшовши трішки далі від ліфту, ми знаходимо двері, яка зачинена на 4 ключі, які розкидані по всій лабораторії. Деякі з ключів охороняють амальгамети, істоти, які колись були монстрами. Кожен з амальгаметів є схрещенням, скажімо так, декількох різних видів монстрів. Ви спитаєте, а як вони стали такими? Так ось, всьому в цьому винна Альфіс. По всій лабораторії розкидані екрани із записами, в яких розповідається про експерименти з рішучістю. Альфіс використовувала викачану рішучість із людських душ на монстрах, які вже мали розпастися. В перший час монстри відчували себе нормально, але через деякий час, не витримуючи вколну їм рішучість, вони почали плаватися, мутувати та втрачати хоч якийсь розум, із-за чого Альфіс довелося збрехати родичам амальгаметів, таким як собакам вартових та родини Сноудрейка. В лабораторії ми зустрічаємо амальгамета у вигляді пса, у якого деякі атаки чимось нагадують атаки дужого пса. Цього мутанта можна перемогти таким способом, як і у дужого пса. Все те ж саме. А ось щодо матері Сноудрейка, ми можемо помітити, що у неї деякі ознаки інтелекту та пам'яті залишились. Бо якщо ми пожартуємо один із несмішних каламбурів Сноудрейка, то вона посміється із нього і буде проговорювати ім'я свого сина. Вона, напевно, єдиний з амальгаметів, яка не буде атакувати нас, а замість цього пускати свої атаки кудись в сторону. Також в одній із кімнат ми знаходимо декілька ВХС-касет, на яких записані розмови між родиною Дрімурів та першою людиною. І також усі вони не мають зображення. В першому записі показують взаємини між Торіель та Асгором. Хоч запис не такий дуже інформативний, але все ж показує, що колись давно ці двоє були разом. У другій Азраель просить людину зробити моторошне обличчя для того, щоб той встиг зняти його на камеру, але не виходить. В третій, четвертій записи дають зрозуміти, що діти випадково отруїли Асгора лютиками, а потім людина навмисно отруїла себе як частину плану, щоб об'єднати свою душу і душу Азраеля з метою пройти через бар'єр. У п'ятому записі ми можемо почути, як родина Дрімурів переживає за стан людини, що знаходиться при смерті. Після того, як ми знайшли усі ключі, ми нарешті входимо в ще один із ліфтів, але він також без живлення. Але в коридорі, який веде вліво, ми знаходимо кімнату з пультом живлення ліфта. Повернувши енергію ліфту, позаді нас з'являється натовп амальгаметів, які хотіли на нас напасти. Але в цей момент нас рятує Альфіс, говорячи мутантам, що принесла їм поїсти. Після того, як амальгамети пішли, Альфіс говорить, що увесь цей час намагалася відновити енергію в лабораторії, але вона не встигла. Також вчена пояснює про записку, про те, що вона не мала на увазі, що не повернеться через амальгаметів, а діло в тому, що боїться розповісти правду, але вона це зробить, розповівши правду і рідним, та поверне амальгаметів в їх родини. Вже набагато впевніше в собі Альфіс з амальгаметами йдуть, а ми йдемо назад до ліфту. Нарешті, дібравшись до ліфту, з нами зв'язується невідомий голос, який дякує нам за пророблену роботу та каже, що вони скоро зустрінуться. Після цього двері ліфту зачиняються, і ліфт піднімається наверх, до столиці. При виході з ліфта можна побачити, що той заріс лозою, з чого можна зрозуміти, що це рук діл Флауї, який, напевно, знову щось задумав. Проходячи увесь той шлях до тронної зали, нам не зустрінуться ні монстри, ні Санс в коридорі, на відміну від нейтрального шляху. Також на відміну від нейтрального шляху не грає Ост Undertale. Нічого, крім тиші. Знову зустрінувшись з Асгором, ми мали знову почати битву. Але в цей момент в битву втручається Торіель, яка відбиває Асгора своїм фаєрболом. Після того, як ми пішли з руїн, Торіель не могла не переживати за нас, тому вона вирішила відправитись в шлях за нами. І також додає, що яким Асгором не був жахливим, вона не хоче його смерті, тому має більш кращий варіант. Асгор, побачивши Торіель, почав аж пливти від думки, що вони зможуть відновити їх шлюб, але Торіель відразу його затикає, говорячи йому, що він міг перетнути бар'єр з однією душою, як Азріель, та мирно попросити 6 рандомних людей, щоб з їх допомогою знищити бар'єр. Але ні, Асгор сидів собі в своєму садку та надіявся, що більше ніяка людина в підземелля не впаде. Крім Торіель, до нас ще приходить Андайн, Альфіс, Папайрус та Санс. Останній взагалі починає підкатувати к фурі мамі, і тут відбувається їх перша зустріч віч-навіч, бо до цього вони лише говорили по інший бік дверей. Дивлячись на Асгора, аж стає
сумно за нього, бо перед ним його колишня починає мутити з якимось скелетом. Та сама колишня його попустила перед нами і іншими монстрами. Також Undyne, Альфіс, Папайрус та Санс починають спілкуватися і знайомитися з Торіель. Крім них ще прийшов Методон, який ховається за полем нашого зору, і просить Undyne з Альфіс поцілуватися. Вони вже збиралися це зробити, але Торіель вчасно їх зупиняє. Альфіс питає у Папайруса, як йому вдалося усіх їх тут зібрати, ну крім Торіель. Папайрус згадує, що маленька квіточка допомогла йому зібрати їх усіх тут. Від почуто Альфіс в шоці, і на сцену виходить Флауі, який зв'язує всіх лозою. Поки ми тут болтали, Флауі за цей час встиг поглинути усі 6 людських душ. Крім людських душ, він поглине і душі наших друзів, щоб здобути свою справжню форму. Флауі розкриває справжній мотив своїх дій. Чому він це робить? А тому що це всього лише гра, бо якщо ми переможемо в кінці, ми більше не захочемо грати в цю гру, грати з ним. Флауі говорить, якщо ми його переможемо, то він обіцяє, що він знищить бар'єр і поверне всім їх душі. Але цього ніколи не станеться, бо він отримує нас та починає завдавати удару за ударом, стверджуючи, що збирається вбити нас 1 мільйон разів. Перед нанесенням останнього удару Торіель, Асгор, Undyne, Альфіс, Папайрус та Санс захищають нас від атак Флауі, при цьому поповнюючи здоров'я та говорячи нам не здаватися. Після цього до нас приходить безліч монстрів, яких ми зустрічали протягом усієї гри. Флауі, дивлячись на усіх цих монстрів, рже з них і називає їх ідіотами, поглинаючи їх душі також. Після того, як він поглинув усі душі, він нарешті здобув свою справжню форму, як Азріеля Дрімура, після чого набуває більш дорослої форми, починаючи нагадувати Торіель. Спершу він використовує атаки фаєрболами, як його батьки, а далі йде ось це. Атаки у вигляді зірок, лазери, космомечі, космопушка. Це виглядає круто, та сама битва виглядає незвично і красиво. Якщо ми помремо, то наша душа зможе відновитися і битва продовжиться. Переходячи в другу фазу, він спершу випускає копію своєї голови і намагається нас поглинути, але йому це не вдається. І тоді він перетворюється в богоподібну форму. Азріель погрожує нам, що зітре цю часову лінію, заважаючи нам щось із цим зробити, і ми можемо лише намагатися боротися із цим, усвідомлюючи, що не зможемо врятувати файл з сейву, але зможемо зберегти душі своїх друзів, використовуючи функцію збереження дії. І таким чином ми намагаємося відновити пам'ять у всіх втрачених душ, якими виступають Торіель з Асгором, Санс з Папайрусом, Undyne та Альфіс. Після того, як ми повернули їм пам'ять, залишилася ще одна душа Азріеля. І далі нам показується візуалізація історії зустрічі Азріеля з першою людиною. Азріель намагається зупинити нас, але не може цього зробити, бо його атаки слабшують, а самого Азріеля долають емоції. Він вимагає від нас дати йому перемогти та атакує нас своєю найсильнішою атакою. Наше ХП опускається до дуже низьких значень, але не доходить до нулю. І після багатьох спроб нажимання на кнопку збереження, Азріель втрачає форму Бога та повертається до форми дитини. Азріель вибачається нам та питає, як назвати. І як виявляється, звати нас не Валера, а Фріск. А ім'я, яке ми давали на початку, це ім'я першої людини. Азріель говорить, що поки він був квіткою, він не міг нічого відчувати і не мав душі. Але зараз, маючи душі всіх монстрів, дали йому відчуття їхніх емоцій та бажань, їхню любов до Фріска та бажання звільнитися. Азріель не чекає нашого вибачення за все, що сталося, але ми його можемо пробачити, що здивує його. Далі він використовує усі 6 людських душ і душі всіх монстрів і руйнує бар'єр. І Азріель повертає душі і каже, що без них він знову стане бездушною квіткою, але перед тим як піти, ми можемо його обійняти.
ми прокидаємося в кімнаті за тронною залою. На превелике полегшення наших друзів, усі з яких тепер знають наше ім'я, але майже нічого не пам'ятають про те, що щойно сталося. Торіель пропонує нам дві можливості, що ми можемо робити далі. Перше, ми можемо відразу вирушити на поверхню, або ж друге, прогулятися по підземеллю, щоб побачитися з іншими монстрами перед відходом. Торіель повідомляє нам, що вона та інші підуть за нами на поверхню, коли ми будемо готові. І так ми можемо перейти все підземелля та зустріти усіх монстрів, яких зустрічали протягом всієї гри. І навіть ми зможемо повернутися до руїн, де в самому початку буде стояти Азріель перед ложею квітів. Повернувшись до кінця підземелля, ми нарешті можемо вийти на поверхню. Вийшовши з підземелля, ми виходимо на вид заходу сонця, і монстри, які ні разу не бачили сонце, стоять і милуються цим видом. Андайн взагалі зауважує на тому, що повітря на поверхні набагато краще, ніж в підземеллі. Думаючи про майбутнє, Асгор пропонує нам стати послом до людства. Якщо ми відмовимо, то цим послом стане Папайрус. Але я вирішив погодитися на це прохання. Папайрус побіжить знайомитися з людьми, щоб справити на них гарне враження. А Санс йде за ним, щоб прослідкувати за Папайрусом, щоб той не зробив якихось дурниць, і використовує один із своїх коротких шляхів. Андайн, Альфіс та Асгор також підуть вслід за Папайрусом. І з нами залишиться Торіель, яка запитає у нас, що ми робитимемо далі. І тут йде два варіанти подій. Якщо ми знаємо місця, куди можемо піти, нам після титрів покажуть фотографію, на якій є Фріск, тобто ми, Торіель, Асгор, Альфіс, Андайн, Папайрус і Санс. Якщо ми вирішимо залишитися з Торіель, нам після титрів покажуть, як Торіель приносить Фріску шматок ірискового пирога в його кімнату. І взагалі щодо титрів. В титрах нам покажуть, що сталося з персонажами після того, як вони вибрались з підземелля. Папайрус виповнив своє бажання, придбав собі машину, яка нагадує його ліжко, та проїжджає на ній по дуже довгому шосе, як він і розповідав. Андайн та Альфіс продовжують зустрічатися. Метатон виступає на сцені з Напстаблуком, Сарамнявкою та Бургер Пенсом. Асгор став садівником, і можна помітити, що він стриже живоплод у формі голови Папайруса перед новою школою Торіель. Щодо Торіель, то вона стала вчителькою та приймає монстр-кіда в школу. Крім основних персонажів, в титрах також написано про інших монстрів та те, чим вони займаються на поверхні. Після цих титрів йдуть ще одні титри, які більше аркадні. Нас починають стріляти ніками та іменами людей, хто підтримав розробку гри на кікстартері. І на цьому закінчується Пацифіст. Що можу сказати? Імба! Чесно кажучи, проходити Пацифіст було одночасно круто і нудно. Круто, бо нові квести, нові локації, деякі з них, і нова кінцівка. Нудно, бо треба було знову проходити той же самий шлях, з руїн до столиці, ну і тому подібне. Тож, геноцид. Геноцид? А йде він? Я магнав ваш геноцид, який зроблений для довбаних задротів, яким в кайфі гріндити одну локацію і після цього слухати дуже кріповий варіант теми локації. Щодо босів, їх тут лише два, це Андайн та Санс. Нездоланий Андайн це просто хардкорна версія звичайної Андайн, з збільшеною кількістю атак і з одним із найкращих тем босів. А ось Санс, я чесно не думав, що він не стільки складний, як про нього люди говорили, але він таким і виявився. Чому сказати, я минав босфайт з Сансом, бо із-за моєї поганенької реакції я постійно подихав на ньому. І взагалі, сама битва, не дуже чесна. Це якось дивно, що битва з Сансом набагато складніша, ніж битва з Омега Флауї, Асгором або Азріелем. І чесно кажучи, не витримавши це все, я вирішив прибігти до темної магії, а себто до читів. Будь ласка, не кидайте мене помідорами чи чим ви там хотіли. Проходження геноциду мене дуже виснажило до такої степені, що уже було все одно, просто аби вже пройти цю гру до кінця. І вбивши усіх в підземелі, перед нами нарешті постає перша людина, якій ми давали ім'я. Але я її буду називати Чарою. Лише ми тут Валера, скажімо так. Тому крапка. Чару ми відродили завдяки тому, що перебили майже усе підземелля. І вона дякує нам за це. Чара пропонує нам знищити цей світ, щоб перейти до наступного. І нам дається вибір: стерти світ чи відмовитись. Я спершу відмовився знищити світ, і Чара здивувалася цьому. Вона скаже, що ми дещо не зрозуміли, і говорить: і відколи це ти тут щось вирішуєш?
Після чого гра вилітає, і після запуску, крім чорного екрану та вітру на фоні, нічого немає. Лише через деякий час Чарльз з нами почне діалог і знову запропонує старти цей світ. І тут лише залишається погодитися і знову почати з чистого листа. На цьому закінчується Undertale. Знаєте, після стількох років, скільки я знайомий з цією грою, я нарешті її пройшов до кінця. І якщо буду перепроходити Undertale, то тільки на нейтрал або пацифіста, бо геноцид створений тільки для справжніх задротів, які можуть пройти сеанс за 3 секунди. Тож, що далі? В планах у мене зробити відео по Fallout 2, ПВЗ, першому Hollow Knight та Silksong. І можливо ще якимось іншим темам, але що з цього буде наступним, я не знаю. Лише що я можу сказати, так це про Fallout 2, який має вийти до виходу серіалу або в момент виходу серіалу. Але подивимось. Дякую за перегляд. Постав вподобайку, підпишись на канал, нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео. І також можеш зайти на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Там я пощу новини по Ютубу, арти, щитпости, меми та інше. І на цьому поки все. Па-па!